Інтернет-афери «Сучасний вірус». Потерпають маси, антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб у пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Коли біля монітору він... Як хочеш, підсувайся. Сідай, як тобі зручно. А перевіряє на вірність її. У незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське. Зараз він почне підкат, проявляти свої яйця. Викотить свої яйця, ні? Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас там вентиль? Я готова його прикрутити. Результат перевірки вразить всіх. Ти б кинула цього не було пацана такого. З яким... Пацана, з яким ти скільки? Скільки ви там? Та не було такого запитання, Вово! Це ти себе накрутив уже! І як одне повідомлення в інтернеті... А ти любиш сама собі це робити? Може втягнути вас в гру... Телефон сюди! Зараз дам! В якій все вирішує він. Не треба! Не треба! Сашко, а дай, будь ласка, склянку води. Бо після останнього розслідування досі в горлі сушить. Тримай. Дякую. Але краще спочатку фокус. Чи зможеш ти зробити такий картковий будинок, який витримає оцю склянку? До речі, важка і не розвалиться. Ой! Ну, гаразд. Камон! Угу. Ага. Вау! Беру тебе виконробом. Не беру. Трясся. Все? Все. Завалив. Завалив. Як і мене завалили на останньому розслідуванні. На матрац. І одразу по мордяці. Я тобі скажу, це вперше, коли нам допомагала поліція, бо мене взяли у заручники. Одне повідомлення в інтернеті. Я маю їй на це відповідати? Нестандартне повідомлення. Коли роблять боляче, тобі приємно? Нащо таке питати? А ти любиш сама собі це робити? Може втягнути в таку гру. Телефон сюди! Зараз дам! Дай! Де від вас нічого не залежить. Не треба! Не треба! «15.38 і я під житловим будинком. В 16.00 мене чекають в квартирі. В квартирі номер 27. І в під'їзді ми ще зранку встановили приховану камеру. Ми в повній бойовій готовності. Все, є дві камери з собою в кишенях джинсів. Але мені стрьомно. Піднімайтесь за мною одразу ж. До цієї квартири. Підслушка і камера в рюкзаку теж, як завжди, зі мною. Сашо, ви зайшли? Так, ми вже в під'їзді, все під контролем. Але я, блін, мандражую. Якось інтуїтивно, чи що? Тепер, напевно, сюди. Хоча в квартирі мене чекає лише дівчина Юля. Це вона попросила мене прийти сьогодні в 16.00, щоб я їй допомогла. Та я ще не знаю, що зовсім скоро допомога знадобиться мені. Стулипельку, я тобі сказав. Стала вон там. Та... Що відбувається? Стулип... А починалося два тижні тому. На сайті знайомств мені написала 22-річна Юля. Подружку? Чому на сайті знайомств шукати подружку? Дивно. І я втягуюсь в переписку. Привіт, а що, гаразд? Спілкування пішло як по маслу і тривало два тижні. Мода, косметика, але кожного разу розмова плавно перетікала ось в це.
Я їй маю на це відповідати? Але я підігравала. Це особисте. Якось незручно розповідати. Та Юлю це тільки розпаляло. Трясця, яка маніпуляція, який зайчик. Що вона хоче? Довіряю, звісно, просто не звикла про таке говорити. І я граю за її правилами. Переписуюсь, відповідаю, але питання з кожним днем все зухваліші. А коли роблять боляче, тобі приємно? Нащо вона це питає? А ти любиш сама собі це робити? І вже через тиждень спілкування від Юлі просто шокуюче повідомлення. Я просто очманіла. Подивись, почитай останнє речення. Це як? Зачекай, ти. Я просто це читаю, у мене... Я тобі кажу, у мене волосся ворушиться. Не може нормальна здорова людина таке коїти. Чи може, Трясці? Я в неї перепитаю. Гаразд. Юлю, а це твій рідний батько? Розумієш, так швидко відповідає, ну нібито все готове давно, миттєво. І ми ненав'язливо розпитуємо. Тобі це подобається? Ти сама погоджуєшся на секс із батьком? Він мене вчить, я буду найкращою коханкою. А ти любиш, коли тебе чоловік бере силою? А через день від Юлі ще більший сюрприз. Тут треба підпис. А... Ого, потім зайду. Її голі фото. На біса вона це робить? Я спитала, а у відповідь... І майже одразу. Та годі, що банальний шантаж на голі фотки? Там мужик сидить чи що? Нащо ця історія з батьком? І я відмовляюсь присилати себе голу. І через день Юля просто добила. Мені дуже потрібна допомога. Зустрінемось? І на зустріч прийде реальна дівчина? Гаразд. Я готова зустрітись. Дорота, я в шоці. Та ця зустріч не та, про яку ви подумали. Ви хто такий? Стулипалько, я тобі сказав. Стала он там. Стулипалько. Ця зустріч відбулася днем раніше. Зустріч з Юлею. Юля, ти? Привіт. Крістіна? Привіт, так. А на Юлі лиця нема. А що з тобою? Він стежить за мною. Батько? Тобто зараз він дивиться на нас? Будь ласка, тільки не подавай вигляд. Добре, я, просто посміхатись, так? Бо він зрозуміє. Тато, який займається з нею сексом, зараз за нами стежить? Кріс, можу викликати поліцію та брати зараз? Поправ спідницю, якщо так. Я взагалі не вірю, що він мене відпустив. Відпустив посидіти на лавці. А як він пояснив, що він тебе відпустив? Ти сказала, що зі мною зустрічатимешся? Так. А звідки він дивиться зараз? З балкона. З балкона зараз дивиться? Я зрозуміла. Але на зустріч вона мене витягла з конкретною ціллю. Так. Мені дуже потрібна твоя допомога. Так, будь ласка, мені просто нема до кого звернутися. Я боюся його дуже сильно. Що? Як допомогти? Ми можемо зараз піти туди, до нього? Та щось мене муляє. Ти ж зараз можеш утекти. У нього скрізь зв'язки. У нього зв'язки? Спіймає та робитиме все, що хоче. А потім ще й своїх друзів приведе, які робитимуть, що хочуть зі мною. Тобто він тобі так погрожує, що він... Добра погроза. Або я тебе, Дося, сам гвалтую, або якщо збіжиш з друзями. Юлечко, що? Як мені допомогти тобі? Я не розумію. Мені просто треба втекти, розумієш? Треба... Добре, що як... як це зробити? Просто прийти до неї додому завтра і допомогти винести її речі. А він буде вдома чи як? Не буде вдома. Ти знаєш, що його не буде вдома? Угу. Добре. Номер квартири який? 27. 27. Завтра о 4:00 я в тебе. Угу. Йду і розумію, щось не те.
Трястя, що це за історія? Так, ти розумієш, я тобі кажу, що мене збентежило. Пацани вже по точках розійшлися. Так, ми їх повідправляли. Про всяк випадок, раптом ти просто зараз підеш. Начебто щось неприродне. Ти відчула, так? Ну, вона якась одноманітна, наче, знаєш, як шарманка. Як шарманка, начебто вона розуміє, що їй треба говорити. Тож, всі відповіді завтра. І це завтра для мене почалось не дуже. Ох, хто такий? Стули пельку, я тобі сказав. Стала он та. Що відбувається? Стули п***ю. Ми біля дверей, раптом що? Це прекрасно, але я впевнена, що двері він зачинив. Що? Ви хто такий? Де? Але хто це? Що вам треба? А він мовчить і дихає. Де телефон? Який? Твій же, а? Який телефон? А чувак не жартує, хапає так, що кістки тріщать. І хоче залишити без зв'язку. Телефон собі! Зараз дам! Сюди його! Чорт, як же добратись до дверей, щоб групі відкрити? Ви хто, Юлін батько? Я не розумію, що? Який батько? Столи, я тобі сказав! Що ж йому треба? Затямила? Я тобі зараз запхну викрутку в якщо не затямила? Стулись! Зі всієї дурі тисне, а дурі там, як виявилось, дофіга. Он 7Б в мене, дурка! Що? Мене місяць потримають і випустять. Ага, і справочку якусь тикнув. Мабуть, щоб остаточно повірила, що він здатен на все. Кріс, раптом що план Б, кричи, щука, тримайся. І тут я бачу це. Йо, це... Вважайте мене баскетболістом, але друга прихована камера в роботі. Одним стрибком. Так, криво-косо, але все ж таки бачить. А бачити тут буде що. Не треба! Іди сюди! А поки я намагаюсь скласти 2 плюс 2. Юлю, що відбувається? Це твій батько? Але вона мовчить. Ножба, дівчатка. Ножба. Що робити треба? Столи, сказав! Я не розумію, що робити, я готова! Я реально не розумію, що їм треба. Футболку знімай. Покажи їй. Ось. Вони спільники? Та ну! Будь ласка, не треба. Ні, Юля в такому шоці, як і я. Будь ласка, не треба. Що? Не треба? Що не треба? Не треба! Ти що, я не розумію просто, що робити? Кріс, ти у порядку? Щука, якщо ні. Рано, щуку. Ми ще нічого не розуміємо. Юлю, що? Знімай. Що знімай? Це твій батько? Ні, він не мій батько. Що відбувається? Не тато? То хто ж вони одне одному? Дружба, порадуй татка. Та що це таке? Ми що це? Ми просто граємо. Та що? Запам'ятайте фразу Юлі. Ти, та... сюди! Ясно, він хоче агресивний секс втрьох. Ножба! Але яка роль відведена Юлі? Не треба! Я вас зараз усіх... Не треба! Я вас зараз усіх... Просто пограємо. І знову це. Ні-ні-ні, не треба! Штани зняла! Зараз він мене зґвалтує. Поліція, відчиніть! Це наш план Б. Хто там? Поліція! Що треба? Опитуємо мешканців щодо злочину. Він подумав і... Я спав і нічого не бачив. Чорт, невже не відкриє? Ми складемо на вас акт. Ви перешкоджаєте поліції. Відчиніть двері. Тихо, їм сидіте. Новий канал. Замкни двері. Це новий канал, програма «Афористи в сітях». Але попереду нас чекав ще більший шок. Юлю! Лежи. Не винувата я.
Будь ласка, не чіпайте мене, я не винувата. Це не батько? Ні. Ти тут не мешкаєш? Ні. Не ворушись. Я нічого не розумію. Проте Юля тільки ридає. Ну а що ми мали робити, Юлю? Що хотіли від мене? Я не знаю, чесно. Я що не тобі знаю. Говорили? Але бачу, що вона боїться говорити при ньому. Ходімо, вийдемо. Але навіть ми не чекали почути те, що почули. Тебе батько позбавив цноти? Це неправда. А що правда тоді? А правда в тому, що Юлі на сайті знайомств написала дівчина з точно такою ж легендою, як і мені. Увага! Історія з татом – ключовий етап афери, аби викликати у жертви співчуття і втягнути в довгу переписку. Місяць спілкування і віртуальна подружка знала про Юлю все. Адресу, де навчається, хто батьки, де працюють. А потім під тим самим соусом попросила голі фотки. А Юля нічого не запідозрила. Я взяла і скинула. Я взагалі не знаю, навіщо все це зробила. І отут почався шантаж. Він усі фотки викладе, покаже всім, і всі дізнаються, мама. В університеті всі побачать мої фотографії голою. Звісно, за анкетою віртуальної подружки сидів він, сьогоднішній агресор. Але за голі фотки він вимагав не грошей. Сказав, що просто пограємо з дівчинкою. Що, що пограємо? Це що, була гра? Так, Юлю він припас для гри. Створив дублікат її анкети і переписувався зі мною, щоб згодом покликати на зустріч. Звідки він зараз дивиться? З балкона. З балкона зараз дивиться? Щоб, побачивши реальну дівчину, я погодилась прийти в гості. Де він обіцяв Юлі, що ми з нею тільки пограємось в петінг. І після він припинить шантаж фотками. Так, а ти розуміла, що від тебе хочуть зрештою? А що ти думала, у що ми гратимемо? Трясся в доміно. Але, заманивши обидвох в пастку... Не треба! Не треба! Іди сюди! Завимагав секса втрьох. Я... Причому по-дорослому. Я вас зараз в усі... Саме тому Юля й була в такому шоці. Коротше, на одну дівчину ловив другу для жорсткого сексу втрьох. А щоб жертви не вагались, тикав справочку. Ось, 7Б у мене, дурка! Що? Адже від психа можна чекати що завгодно. Так, це ж... Вибачте, хоч якось розслаблюся. Інструкція від ключа, яким закатують помідори, огірки. Тож і отримав сьогодні по самі помідори. От я вже казала, але повторюсь. Якщо вас шантажують вашими голими фото, зробіть крок на упередження. Публікуйте в усіх своїх соцмережах пост про те, що якийсь там негідник зробив фотошоп на ваші фото типу в голі. І все. І аферистам нема що публікувати, бо ви їм що? О, це, мабуть, виріжуть. Але фокус не виріжуть. Тому зараз я тобі розгадку видам. Отже, як зробити картковий будинок, який би витримав от таку важку склянку з водою? Дивися, беру колоду і розділяю десь приблизно на 3 однакові кучки. Ой! О! Просто стой мені, будь ласка, дивися. Зараз я так складаю... Трикутник. О! Зараз я так ла-ла-ла-ла-ла-ла. Покручу, покажу глядачам, зачекай. Ось. От такий от трикутник. Але ж це картковий будинок, чи ні? Так. Став. Та-дам! Стоїть? Стоїть. Скажи, і надійно стоїть. Дивіться далі. Коли біля монітору він... Як хочеш, підсувайся. Сідай, як тобі зручно. А перевіряє на вірність її. У незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське. Зараз він почне підкат проявляти свої яйця. Викотить свої яйця, ні? Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас там вентиль? Я готова його прикрутити. Результат перевірки вразить всіх. Ти б кинула цього пацана, такого. З яким? Пацана, з яким ти скільки? Скільки ви там? Та не було такого запитання, Вово! Це ти себе накрутив вже! Сашко, дякую за ідейку. Вперше у нас чоловік перевіряв на вірність... Ні, не чоловіка, а дівчину. Я знаю, знаю. І як усе минуло? Тряся, таке було, що в мене навіть пульс пропав. Не віриш? На. Ну, спробуй. Перевір.
Реально нема? Прикинь, я можу пульс зупиняти. Нема. Я робот, словом. Дивись так, щоб було по-чесному. Це мобільний додаток, який перевіряє пульс. Що треба зробити? Є такий пиптик, його треба ось так, пальчиком. І він вимірює пульс. Нуль. Словом, в мене нуль. Робот я. Хоча в останній перевірці на вірність ніфіга я не робот. Коли сиділа біля монітора з хлопцем, дівчину якого перевіряли, ой, там такі пристрасті кипіли. У тебе пульс би пропав. Коли біля монітору він... Це вже перебір. Він до неї вже підкочує. Він її за руку взяв. Ось так от, знаєш, він взагалі якийсь хрін з вулиці. Таке, підійшов, я до вас яйця підкочу. Вона така, так, будь ласка, підкочуй. А він блум-пум. А перевіряє на вірність її. У незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське. Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас там вентиль? Я готова його прикрутити. Результат перевірки вразить всіх. Чого? А чого ви хочете домогтись? Що вона сказала? Чого? Що я готова кинути свого хлопця? Не було цього. Що? Я щойно це просто... чітко почув. Ну, ти б кинула цього пацана, з яким... Скільки ви та з ним? Та не було такого запитання, Вово! Мчу на зустріч з 30-30-річним Володимиром, замовником перевірки на вірність. Привіт! Welcome. Крістіна. Вовчик. Вова вже 3 роки зустрічається з 23-річною Валентиною. І якщо від Валентини він просто в захваті, то від її роботи... Я працюю за графіком, ось, а вона працює хостес. Вона працює, грубо кажучи, до закриття закладу. Тобто... Вона працює хостес, так. Тобто вона в тебе гарна. Вона найкрасивіша. Це зрозуміло. Так, а ти сама розумієш. А вона працює, вибач, де? Ти ж кажи, в готелі вона працює чи... В ресторані. В ресторані. Ага. Так, заміський ресторан. Заміський ресторан, елітні клієнти. Тож Валя завжди має бути на висоті. І на цьому фоні у нас що ми маємо? Я на головній. Вибач, все добре. Я літає бачу. Тут Бетмени. Виходить, що повертається, постійно затримується, там у них... Постійно щось всі випивають, всі молоді, красиві, ну, ще заможні. Ресторан. Знаєш, вони всі такі, ага. Такі всі. Думаєш, вони до неї залицяються, чи що? Буває. Ти ж розумієш, все залежить від неї. Ну, підкочують собі. Часом навіть із квітами буває приходиш. Мовляв, це та все, розумієш? А-а-а. Тобто вона в тебе з роботи іноді з квітами приїжджає? Ну, кілька разів було. То це їй подарував хтось, чи вона з банкету забрала? Це важливо. Ні, хтось подарував. Подарував. Ну, зауваж, вона тобі чесно про це сказала. Ну, бо була б ну, якась муть, вона що, сказала, ну я з банкету взяла. Та це теж важливо. Ну, знаєш, якщо це не я подарував, я не знаю, хто подарував. Це не при мені було. Значить, все, що вона каже, ну це як можливо так. Вона у мене, звісно, чесна, щира, все нормально, але ну, це сама цікаво. Ти розумієш, коли дівчина приходить до хлопця з квітами від когось іншого. Ну, розумію, так. Ну, типу, якось... якого чорта? Так. А отут ревнощі абсолютно виправдані. Бо хто знає, яке продовження може бути після квітів. За умови, що клієнтура закладу заможна. А Вова все ж таки не олігарх. Хотілося б завзати, наприклад, у Греції, в Туреччину. А звозив кудись на Азовське море, розумієш? Хочеться... Там теж нічого, медуз нема. Тепленька водичка. Класні персики. Це до того, що хочеться дарувати, наприклад, квіти там. Ну, я розумію, дівчину хочеться кружляти, гуляти, раз на день, а даруєш раз тому, що на вона два кохана, тижні. Так? Ну, розумію, так. І таки конкретно париться своїм матеріальним становищем. Хочеться подарувати сережки золоті, а подарував срібний кулончик. А подарував пателю. І таке буває. Ні, про таке не треба. І не дивлячись на те, що в особистому житті у них все прекрасно, спокуси на валіній роботі Вову аж ніяк не гріють. Проблема так, проблема в контингенті. Проблема в тому, що вони всі випили, розслабились. Словом, ти вважаєш, що вона може повестися на чувака з грішми. Вибач, що прямим текстом, ну, але ж, ну... Все-таки меркантильність має місце бути. Мені здається, що так. Пред'ява серйозна, а от чи реальна? Зазвичай у нас провокації дуже зухвалі, щоб дійсно була спокуса. Ну, я не знаю, ну, чпокатись вони там не будуть. Ні, нас дивляться діти. Але Вова відверто нервує. Слухай, цікаво. Вибач, що я тебе переб'ю. Зі статистики багато у вас пар, які не проходять? Ти таки стримайся. Взагалі, за статистикою, 90% проходять. Проходять? Прикинь, які всі класні. Сподіваємося, що і Валя виявиться класною.
цей красень Ельдар сьогодні перевірятиме на вірність Валю. Звісно, легенду ми продумали, образ створили, під служкою оснастили. Ельдар точно готовий. А от чи готова Валя до наших провокацій, про які вона ще навіть не здогадується? Не здогадується ще й Вова, її хлопець, про те, що його чекає попереду. Він за всім спостерігатиме по спеціальному монітору у нашому тонованому бусі. Привіт. Ну що, привіт. Щось ти такий, наче швабру проковтнув. Переживаю трохи. Вперше в житті таке. Я розумію, що ти нервуєшся реально. Але ми навіть не чекали, що Вова себе настільки накрутить. Все залежить від неї, насправді, зараз, адже, звісно, ми провокуватимемо. А вже ж Ельдар ефектний. А вже ж у нього є задача. Не забувай найголовніше. По-перше, є слово «стоп». Ти можеш зупинити цю перевірку. От ти розумієш, що не чого? Хочеш більше. Стоп, коли? Тобто, коли... якщо вона вже ноги розсуватиме? Сподіваюсь, цього не буде. Я дуже надіюсь, тому... Це у нас не передбачалося як провокація. Та мажорний образ Ельдара Вову парить. Невже настільки не впевнений в своїй дівчині? Ну він же гарячий джигіт. Так, він гарячий джигіт. Але я з ним на зв'язку. Відповідно, ми можемо коригувати його поведінку. Але Валі, якщо що, помилок не простить. І ми сьогодні ж... І закінчимо, розумієш? Тобто на кону розрив стосунків. А у нас остання перевірка прихованих камер, мікрофонів, і ми готові. Цей салон Валю ми заманили просто. Вова за нашою командою репостнув у Фейсбуці пост. І типу виграв сертифікат на безкоштовну процедуру в цьому салоні краси. Який, звісно, віддав Валі. Ну, яка дівчина відмовиться від шансу бути красивою ще й на шару. Тож Валя має бути о 19:00. А Вова вже комок нервів. Тобі нормально видно, так? Так, нормально. Як хочеш, підсувайся. Сідай, як тобі зручно. Тобі... Так, тобі і так тут максимально дискомфортно, морально. Ноги тільки на мене не закидай, я це не люблю. Скажу чесно, поки ще нічого не сталося, тому я спокійний, як удав. Все, я своїй дівчині... Це ти спокійний, як удав? Я своїй дівчині... Тобто зараз я удавлю когось і буде все спокійно. Добрий день, вітаю. Валентина на 19-ту. Ага, так є. Слухай, така сукня прикольна. Я подарував. Так? Вона в тебе така лялечка просто. На підборах отакої. Ви можете присісти у крісло. Ну, я тебе розумію. Вона ефектна дівчина. Я привід хвилюватися, так? Ні. Адміністраторка наша дівчина садить Валю в правильне крісло. Не просто так. Ельдаре, все, виходь. Зрозумів. Що за крика, бійки нема? Ой, нічого, його заклинило, не знаю, що відбувається. Добрий день. Вітаю. Я вже сподівався на жіночий реслінг подивитись, спецназ замовити. Вибачте, дівчата, я можна відійду, у мені щось сухо потрапило. Так, Аню, біжи швидко. Я перепрошую, все нормально? Наче так. Клієнтка в блакитному насправді наша, тому йде. І залишає Валю саму. А вона чекає на укладку. Адже в неї сьогодні з Володимиром романтичний вечір. Але це частина нашого плану. Час їй дзвонити. Оце зараз буде цікаво. Треба ж цікаву історію вигадати, щоб повірила. Ні, ну історія та сама. Та сама, що тебе затримала на роботі. Я знаю, ну... Ну тільки ж ти звучи переконливо. Цей телефонний дзвінок переломний, тому Вова нервує. Кохана, привіт. Привіт. Слухай, ти не могла б зараз у магазин зайти? Млинців купити і сметани з грибами, як завжди. А де ти зараз? На роботі. Тобто на роботі? Хоча мав би бути вже десь по дорозі в ресторан. А ми на сьогодні домовлялися? Тю, ти що, приколюєшся чи що? Та просто вчора вночі працював і мене якось трохи я трясся. Годі, ясно. Все буває. Все? Ну, вона конкретно психанула, я тобі скажу. Кинула слухавку. Я не знаю, кому я цією розмовою зробив краще чи гірше. Та мені здається, що... Ну, ми повинні були дати їй таку зачіпку. Так, Валя розстроїлась, бо власний хлопець забув про спільний романтичний вечір.
Добре, а потім я ще раз подзвоню, чи може повідомлення надіслати? Ні, дивися, ти маєш розуміти, що це все ми зараз робимо для загального процесу. Угу. Для себе ти висновку хочеш діти, чи що? Я вирішив так, або пан, або пропав. Або перемогли, або програли, розумієш? Чи ліворуч, чи праворуч. Ясно. Або чук, або ги. Або чип, або ди. Зрозуміло. Так? І зараз у Валі з'явиться вибір – неуважний хлопець або уважний красунчик. А якщо назло мені, розумієш? Раптом вона мені назлось. Мені завжди було цікаво. Розказати, як назло? Ні, мені цікаво. А чоловіки, припускаєш, що жінка може тупо піти і назло зрадити? Ну, я такого, не можу уявити. Якщо так. Я кохаю чоловіка, я не уявляю, так. Який геть має вкусити за дупу, щоб назло зрадити коханому чоловіку. Типу ось так, 15 хвилин не що. Що, а ти знаєш? Віриш у це? Думаєш, так може бути? Ну, я тобі скажу чесно, просто бували ситуації. Бували, тобто я не кажу, що саме вона і саме зараз саме так все а і ти... станеться. Ні, бо я... Ну, було, всяке було. А поки Валя переварює новину, ми швидко діємо, аби не психанула і не пішла. Я ще раз перепрошую, що так вийшло. Я, звісно, укладку вам не зроблю, та кілька цукерок поклав, бо шоколад, як кажуть, покращує настрій. Забув представитись, мене звуть Ельдар, я директор цього салону. Мені приємно, що такі дівчата до нас приходять. Ну от, з її вигляду, що скажеш? Їй подобається Ельдар? От, перше враження від нього у тебе важко яке? Важко сказати. Він тільки з'явився. Я не знаю. Тобто, її обличчя тобі поки що нічого не каже, нічого. Так? Нічого. Треба якось ситуацію загострювати, розкручувати, дивитись. З цим проблем не буде. Угу. Але Валя чекає таки безкоштовну укладку. Я не можу вас відпустити без хорошого настрою. Я пропоную вам будь-яку послугу з нашого прайсу абсолютно безкоштовно. Обирайте, тому що це вже... Ельдаре Максимовичу, ви могли б мене відпустити, бо в мене дуже око пече, мабуть, треба було промити. Так, пані, нехай іде, її так в око потрапило, ви що? Дякую, дуже вам дякую. Вибачте, будь так, ласка, я перепрошую. Добре. І нашу акторку-перукарку ми теж красиво спровадили, тож окладки не буде. Я вже казав, що ми вас не відпустимо без хорошого настрою, тому спеціально від нашого закладу сьогодні обирайте будь-яку процедуру абсолютно безкоштовно. Знаєш, як студенти до стипендії? Вони прикривали назву і дивились на ціну, а після стипендії прикривали ціну. От зараз, як після стипендії, так, обирай будь-яку процедуру. Слухай, чого вона не піде? Ну, тобто, все завершилось? Ще не завершилось. Їй пропонує Ельдар безкоштовну процедуру. А вона, ну, як будь-якій дівчині, їй, в принципі, цікаво. Чому? Вона прийде, потім, може, вона зараз і піде. Ти ж не знаєш? Що ти одразу кіпішуєш? Та я не кіпішую. Просто, в принципі, мені здається, вже можна було почати йти. Почати йти – це як? Одна нога пішла, інша сидить? Я у вашій чоловічій логіці не дуже тямлю. А Валя дійсно вибрала процедуру. Масаж обличчя? Чудово. Зараз я запишу. Ім'я я вже знаю, Валечка. Зараз знайду. А прізвище? Квіткова. Ха, та годі. Ну так. Щось не так? Серйозно? Квіткова? У мене прізвище Бджілкін. Уявляєш? Квіткова та Бджілкін, так. Там. Союз бджолярів на нас молився. Ми б такий мед з тобою могли за... Вибач. Здається, Валя трохи відтанула. Навіть посміхнулась. Ти посміхаєшся? Отже, ти мені вибачила? Угу. Чи це так залакували посмішку? Ну, не заперечую. Посмішка просто вражаюча. Дуже дякую, дякую. Ви вибачте, мені треба йти. Розумію. Прошую. Молодець, слухай. Ну, я вас проведу. Але в нас все непросто. Приємно було познайомитись. До побачення. На все добре. Як звідси вийти? Ха, через двері. Вони зачинені? А ну, можна я? Так. Одну секундочку. Нас замкнули. Ходімо. Так, зараз я наберу Аню. Вона справді дуже розгубилась біля дверей через те, що не змогла вийти. Така, знаєш... Ну, ти знаєш, видно, що вона збиралася йти. В принципі, вона хотіла. І от мені здалося. Так, мені теж це здалося. Я певен, що якби двері були відчинені, вона пішла. 100%, я підтримую тебе. От... Проте ми ще не знаємо, що зовсім скоро Валя звідси уходити не захоче. Ти гідна більшого. Я знаю, що треба зробити зараз. Чого? А чого ви хочете домогтись? А що? Вона сказала, що готова кинути свого хлопця? Так. Не було цього. Ну розсунено. Ну вже... А поки наш план спрацював. Аню, привіт.
З оком все нормально? Аня – це та сама перукарка, яка поїхала в лікарню промивати око. І так, типу, на автоматі закрила двері ззовні. Ха, ну як ти примудрилась, скажи мені. Ну, ти через скільки будеш? Коротше, запасних ключів нема, а перукарка з лікарні повернеться через 2 години. У незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське. Ти за, так? Мені вже байдуже. Гаразд, я зараз принесу шампанське. Зараз він тепло почне підкат проявляти свої яйця. Викотить свої яйця, ні? У них цукерки в меню. Цукерки вона любить. Я не розумію, це в тебе нерви так виходять? Ти так дивно поводишся, я ще не бачила, щоб так поводились. Зараз ще сарказм попри. Я зрозуміла, це захисна реакція в тебе, так? Ну є трохи, тому що тебе... чесно кажучи, я переживаю. Щось Вова аж тіпає, а перевірка ще навіть не почалась. Я як знав, я беріг. Я чекав особливого випадку, і він настав. Вона ж не п'є. Тобто ти думаєш, вона не питиме? Я не пива на 100%. Так. Є. Злякалася? Звісно. Та, за приємне знайомство. Щось Валя дуже легко погодилась випити з Ельдаром. То коли нас відімкнуть? А я дзвонив Ані. Вона в поліклініці, їй промивають око. І як закінчать, одразу до нас. І нас відімкнуть. Не переживай. А Валя не в захваті. А хочеш, познайомлю тебе зі своїм маленьким другом. Що? Це що? Це експромт, мабуть, я сама не знаю. Максимально двозначно, так? Вийшло. Я не це мав на увазі. Зараз ти все зрозумієш. Чекай. Ось він. Чоловік твоєї мрії. І папуга. А, це ясно, кого він назвав маленьким другом. Оце друг? Так, ми запланували. Я не знала, що він так назве. Нічого, я трохи напрошився. Та я відчула. Як відомо, симпатична живність зближує, і Валя дійсно оживилася. Познайомитись не хочеш ближче? Гошо, ану йди сюди, Гошо. Я теж посміхнувся. А що тебе збентежило в її реакції? Ні, ну як? В принципі, бачиш, посміхається. Починається щось, може, контакт якийсь у них відбувається, я ж не знаю. Гоша, скажи, красуня. Ну, скажи, будь ласка. І хоча папуга попався вперти, Валя просто сяє. І навіть розговорилася. Дівчинки, бракує і все. Ну, бракує, так. Він, як і я. Нам з ним буває удвох самотні. Але ейфорія від впертого папуги швидко пройшла. І Валя знову стала озадачено сумною. Ельдарчику, а запитай, чому вона сумна? Ну, я тебе веселю, он шампанське тощо. Чому ж ти така сумна? Так, я хочу загострити конфлікт через скасоване Вовою побачення. Нічого, неважливо. Те, що я казав. Ну, образа. Образа зачаїлась. Розумієш, що саме нічого. Так і спрацює провокація? Так? Твоя дівчина ображена. На що вона здатна в такому стані? Бо ти так ж розумієш, що, ну, якщо це не справжні почуття, то вона цілком може наламати дров. І ще й чимало дров. Але Валя не зізнається. Все, його покарано. Сьогодні всіх покарано, походу. І мене покарано, так? Я ж вже і так стараюся. Ну, Валю, Валечка, ну до скажи, тебе, що мені треба зробити, щоб ти постійно посміхалася? Ні, скажи. Ти точно не винен. Все нормально просто. А хто винен? Так. Та наполегливість спрацювала з 4-ї спроби. Все нормально, насправді, ну, ти не винен. Так, а хто винен? Так, у нас сьогодні мало бути побачення з хлопцем, а він просто забув. Як забув? Ось так. Як це? Забув про побачення? От зараз час переходити в атаку. Ну, я б на його місці ніколи б собі такого не дозволив з такою дівчиною. Я б закружляв тебе в танці в цьому. Ми б з тобою полетіли. Ану, сідай. Є, дівчино, пристебніть ремені, ми зараз політаємо. Ось, ти літала кудись зі своїм хлопцем? Ні. Ельдари, от зараз кажи про хіромантію, гадай. Я недавно був на Філіппінах, де познайомився з шаманом, і він навчив мене гадати по руці. Хочеш покажу? Ти в це серйозно віриш. Але зараз сама Валя не просто повірить, а й прозріє, бо це наша провокація. От зараз я бачу озеро, ось і ти випала з катера. Ти серйозно? Серйозно, адже цей факт точно з її життя. Від Вови. Для цього допитували, так? Ну так, нам потрібні щоб... були факти, які її вразять. Ну, судячи з її реакції, вона реально в шоці. Ну, ти це я можу, побачив? Ну як?
Ну, це те, чого мене навчили. Ну, просто це просто правда, тому для мене нормальний це монах попався, слухай. І тепер, коли вона вірить, що Ельдар вміє читати по руці... Я ще бачу, є лінія кохання, що на тебе чекає зустріч з молодим, симпатичним брюнетом, в синьому костюмі. Ось. Це вже перебір. Уже перебір, здається. Він до неї підкочує. Він її за руку взяв, ось так, знаєш. Ну, бачиш, а у них інакше. Вона інша людина. До чого тут інша людина? Він взагалі якийсь хрін з вулиці. Такий підійшов, па-ба-бам, я до вас яйця підкочу. Вона така, так, будь ласка, підкочуй. А він плум-бум. Який, так, дійсно? Який дуже-дуже хоче, щоб це сталося. В принципі, вона вже начебто, глянь. Тож... Він всього лише гадає їй по руці. Так, ти на неї дивишся? Я дивлюсь на неї, вона зацікавлена, так, я згодна. Це так визначено долею. Так, просто і написано. Так і написано. Цікавий погляд. Мене вона вже забула. Тобто, мене вже нема. Не факт, що тебе забули. Ти чого? Глянь. Ні, я розумію твій стан, але чорт забирай. Ну? Ясно, що це стрес, бачити, як клеїть твою дівчину. Але Вова просто король паніки. Ну, за адекватних хлопців, які пам'ятають про побачення. Та вона йому... Та почекай, давай, ну, реально, зараз давай. Шампанського випіє, та ти себе накручуєш, тупо зараз себе накручуєш. Подивімось. Ну, і що тепер? Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас вентиль? Я готова його прикрутити. А ми, звісно, накаляємо ситуацію. Я просто так ніколи б не вчинив. Можна дізнатись, ким він працює, де? Ну, він в будівельному гіпермаркеті. Таке, директором. Він старший менеджер. О, підвищила мене трохи. І соромно за мене, розумієш? Чому? Що таке? Що сталося? Я... Ну, що просто... я старший менеджер, це... А ти хто? Продавець-консультант. Що, погано я заробляю, небагато. Тільки стільки. Ще однаково це ні про що не говорить. У Вови конкретно нерви здають, хоча позиція Валії досі не зрозуміла. У мене тоді таке питання, а що тоді тебе з ним тримає, га? Можливо, зараз Вова дізнається ту правду, яку ніколи не знав. Я не знаю, може це доля твоя, може ти заміж за нього збираєшся? Все серйозно у вас? Ну, не знаю. Не знаю. Ти розумієш? Не розумію. А... Тобто, ну... Так, щось не дуже душевна відповідь про хлопця, з яким 3 роки прожила. Взагалі, все серйозно у вас? Не знаю. А припустимо, є хлопець, який більш гідний, більш перспективний, який дуже хоче зустрічатися з тобою. У такого хлопця в синьому костюмі теоретично є шанс якийсь, хоч якийсь. Не знаю. Це можливо, в принципі. Що це, бажання не образить? Чи бажання дати надію? Ну що тепер? Куди далі? В принципі, вже все. Дивись. Вона йому вліпить зараз, що? Дивись, вони зараз... Плюне в нього, чи у нас що? Є, у нас остання провокація є. Яка? Це ще ні плюшу про що не говорить. Гаразд, яка ще провокація? Навіщо? Та... Ну, яка ще провокація? Годі. Вова, щоб подивімося що? Вже. Чого? Чого ви хочете домогтися? А що? Вона сказала, чого? Що готова кинути свого хлопця? Не так, було чого. Я... Щойно це можна? Чітко почув. Чітко Вова. Почув. Вона так і сказала. Ти могла б... Вово, з хлопцем. Так, звісно, що? Та ні, це була просто, це просто відповідь. Ну, ти можливо. Кинула? Ти б кинула цього та пацана? Та не було з яким... такого. Пацана, з яким ти скільки? Скільки та ви? Не було такого запитання, Вово. Ні, 3 роки. А ми з ним 3 роки. Ну, в принципі, нічого страшного. Вово, не було такого питання, чесно. Це ти себе накрутив уже. Він просто спитав, можливо, а вона сказала, ну, можливо. Але об'єктивно, відповідь Валі ще не зрада. Вона не сказала, що... Я з хлопцем 3 роки, і у нас з ним щось серйозне. Вона я каже, згодна. Добре, звісно. Я згодна. Окей, що? Я згодна. Я згодна. Вона могла б сказати, що мені це неприємно, в мене є хлопець. А може, ти хочеш Льондрою попрацювати? Так, можливо. Ну, вона ж не сказала ні. Вона ж не сказала ні, я не хочу. Вова, вона ми робимо сказала, стоп. Ну, я не розумію. Можливо. Це стоп? Ти зупиняєш перевірку? Я нічого не розумію. Ти кажеш стоп? А що, ще щось є? Так, у нас є ще одна провокація. Головна, Вово, головна, де в неї реально буде вибір.
Або вона каже, що вона кидає тебе, або вона їде з Ельдаром. Звісно, вибір у Вови зараз непростий. Все залежить від тебе. Ти кажеш стоп, і ми закінчуємо. Гаразд, ну що, вже, в принципі, все. Ну, розсуни ноги, вже, ну... Вово, будь ласка. Все, гаразд. Добре, гаразд. Зараз зберусь. Ми дивимось далі. Все, нормас, гаразд. Ми дивимось далі. Ну. А у нас саме зараз за планом головна провокація. Ну, ти ж розумієш, що ти особлива. І ти гідна більшого. І я знаю, що треба зробити зараз. Ельдар вмикає музику на телефоні. Можна? Оп. І саме в танці поставить Валі питання вибору, з ким вона хоче піти цього вечора. Але поставити питання Ельдар не встиг. Ти, скажи, будь ласка, де тут туалет? Я чекаю. Вона, просто у нас там немає камер, я не... Так, там взагалі немає. І раптом у Вови дзвінок. Вона дзвонить. Що, брате? Ну. Алло? Так, привіт. Забрати тебе? Просто зараз? Так, я біжу, все. Я зрозуміла, побігли! Що відбувається? Але Вову від радості понесло не в ту сіп. Що? Все добре. Кіно знімаємо. Кіно! Вово! Що? Яке я не кіно? Розумію. Кіно про кохання. Все нормально. Хоча від щастя розпирає. Красень, давай п'ять. Вона не розуміє, молодець, що від... Молодець. Це. Завжди, все, що відбувається. Це новий канал. Програма «Аферисти. Не плач!» Ти розумієш, що відбувається? Та ні, трясся. Це була перевірка на вірність. І ти пройшла її. Обожнює хеппі-енди. Аж пульс з'явився. Ану, перевір. Чи пропав? Нема? Скажи, нема? Нема. Ю-ху. Знаєш, чому секрет? Ну. Ой-ху! Ну ти що? Я не хотіла вніс. Вибач, пардон. Зараз нам от оператор Сергій... Дякую. Закине кульку. Насправді це і є розгадка. Коли так затискаєш під пахвою кульку, зникає пульс. Так, десь секунд 5-7 тримаєш, і тупо нема пульсу. Навіть мобільний додаток показав, що в мене нуль. Але ви будьте пильними, щоб потрапляти тільки в любовні сітки, а не в сітки аферистів. Дивіться в наступній програмі. Коли на побаченні серйозний бізнесмен. Юрець? Вітаю. Молодець? Його серйозні жести. Ти сплатиш тоді, я ж думаю, тобі не шкода, так? Можуть закінчитися... Ну, віддай гроші! ...несерйозними. Почекай, стій! Ні-ні-ні-ні! І як дивоцілитель... Я готова. ...може розбудити в вас... Я висмоктуватиму з вас усе! Висмоктувати? ...не ті здібності. Я що, говорю з холодильником? І чому звичайний продаж ноутбука... Ви таксиста не затримуйте, я оплату провів. Я тут показую, зрозуміло. Може закінчитись... Заждіть, та ви мені не заплатили за цей ноутбук. Вашим банкрутством. Банківську картку мою зламали. Афери – сучасний вірус. Потерпають маси антидоту 0. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Коли на побаченні серйозний бізнесмен. Юрець. Юрець, молодець. Вітаю. Його серйозні жести. То сплатиш тоді, я ж думаю, тобі не шкода, так? Можуть закінчитися. Мала, дай гроші. Несерйозними. Почекай!
чекай, стій! Ні-ні-ні! І як дивоцілитель... Я готова. ...може розбудити в вас... Це... Я висмоктуватиму з вас... Висмоктувати? ...не ті здібності. Я що, говорю з холодильником? І чому звичайний продаж ноутбука... Ви таксиста не затримуйте, я оплату провів. Я тут показую, зрозуміло. ...може закінчитись... Заждіть, але мені не заплатили за цей ноутбук. Вашим банкрутством. Банківську картку мою зламали? Сашко, стеж за моїми руками, бач? Є дві руки, права і ліва. Угу. Прикольний фокус. Дві руки у Копперфільда під гледів. Це кажи. Копперфільд у мене під гледів. Рот. Рот? Муха залетить. Трясся я в шоці? Ні, в шоці була я. Від побачення з бізнесменом села Юрцем. От хіба що голяка парком не бігав. А так, луханув мене так красиво. І знаєш що? Не догнали. Коли на побаченні серйозний бізнесмен... То сплатиш тоді, я ж думаю, тобі не шкода, так? Його широкі жести. Мала, дай гроші. Можуть. Закінчитись несерйозними. Зачекай, стій! Ні-ні-ні! Надіюсь, Юрець молодець не влаштує нам. Звездець. 16.55 і я на місці в одному зі столичних парків. Група знімає мене під виглядом звичайних перехожих. А я, як завжди, з прихованою камерою в рюкзаку, підслушкою в усі та натільним мікрофоном. Чекаю на бізнесмена з села Шпилі Київської області, який їде в Київ бізнес відкривати. І мене бере партнером. Ага, то де ж він? Пішки до Києва шпилить чи що? О, боги. Ох, ти ж трястя. Привіт. Привіт. Крістінка? Вона сама. Юрець. Юрець молодець. Вітаю. Щось я дивлюсь, ти не дуже радий мене бачити. Я про, ну... Ой, все вам не те. То пісюн довгий, то сорочка коротка. А у тебе сорочка заправлена, я дивлюсь. З піпірки в мене побачення ще не починалося. То пісюн довгий, то сорочка коротка. А чого ти з дорожньою сумкою? Якось... Ні, ти ж казав, що на машині наче будеш. Ні, ну чого? Я на машині їхав, там мене зупинили міліціонери і... Поліціонери вже. Поліціонери, так. Чи у вас там в селі ще міліціонери? Ну, там по-різному їх називають. Ну що? А, ні, не треба казати, як їх там називають. Я знаю правила, та кажуть, однаково порушив. Кажуть, доведеться забирати машину на штрафмайданчик. Хотіли тобі побачення зіпсувати зі мною. А у них нічого не вийде, бо я хлопець настирний. І ми ще навіть не знаємо, наскільки. Секундочку, в мене вдома? А поки ми йдемо гуляти в парк атракціонів. Атракціони Юрець попросив ще в переписці. Може, з цим пов'язаний його майбутній бізнес? Тож парк пропонувала я, ну як місцева. І група тут як риба в воді. А що у вас, немає розваг? Які у нас там розваги? У нас там або на МТшнику покататись, або... На що? На МТшнику мотоцикл. А, ні, так, це круто. Ні, ну таке, ти знаєш, уже трохи проїлося. А Юрець балуваний. Можна ще, звісно, з тарзанки голяка погоцати. Головне, тарзаном не зачепитись. А у нас всі розмови сьогодні про його піпірку? Тільки не треба втрачати дармови. Я зараз його знайду. Може, він просто в іншій сумці. А Юрець вміє дивувати. І одразу тягне мене до ларька. О, буде бенкет. Оце із зеленню та хріном, здається. Ні, зі сметаною і кропом. Ну, хай буде сметана і кріп. Будеш? Чипси? Ні. Замовив собі ще дві пачки чипсів, горішки і пиво. А мені? Розрахуєшся. Я все віддам. Я пацан чіткий. Бізнесмен ще й економний. Дивись, там голову не вдрать.
50 гривень. Так, нема без решти? Я ж думаю, тобі не шкода, так? Ні, ось. Гарний початок побачення. А тут кава є, до речі. Ні, ну якщо хочеш, можеш і каву взяти. Добре, що дозволив. За мої-то гроші. Як джентльмен, усе заберу. Гаразд. А розділ обов'язків зрозуміли. Я плачу, він забирає. Джентльмен, блін. Бенкет влаштували на лавочці. Юрець вміє кружити дам. Вафельку будеш? Ні, я ж собі чипси взяв. Ну, не. Що у тебе за бізнес? Я взагалі такий заповзятливий юнак. Я так. Та я вже повітила. Он як шарове пивко смачно йде. Я багато бізнесів робив. Друг є з Польщі, порадив. Ну-ну. Каже, береш кота. Надіюсь, не в біляш? Бо такий бізнес у нас в місті давно на вокзальній. Ну він там працює, ага. Ось. Ну і каже, у моєї хазяйки є кіт, ну? Лисий, 650 баксів. Так вже страшно. Береш кота, стрижеш його під нуль, стрижеш тоді голиш і продаєш як сфінкса. То ти поголив звичайного кота, налисо. І загнав його за 650 баксів. Ні, ну бізнес на мільйон. Так би мовити, українська порода сфінкс. Такий собі лакшері мурзік. Я от у сусідки нашої, тітки Галі, взяв кота, поголив його і загнав за 650 баксів. Але знаєш, є одна проблема. Тітка Галя набила морду? Морду набила і тітя Галя, і хазяїн відросшого через місяць сфінкса. Ой, воно так довго заживає, що, ну його, такий бізнес. І це я ще не знаю, що побачу весь розмах фантазії Юрця-молодця. Зачекай, стій! Ні. Стій! А почалося тиждень тому. Юрець знайшов мене на сайті знайомств. Підкатив одразу ефектно. То, що Юрець молодець, я помітила по фотках. Що не кадр, то Юра ходячий кадр. Звісно, такий завидний жених та ще й з квітучого села Шпилі не міг мене не зачепити. Оце мені фартонуло. Прям принц на білих жигулях. Але Юрець довго бика за хвоста не тягнув. І одразу вивалив мені суперпропозицію. Бізнес-партнером? Ого, а що за бізнес? А от тут Юрець заінтригував. Ну все, пішла голити ноги. Юрець молодець, на побачення їде. А Юрець, покруживши даму смачним бенкетом, вирішив її покружити і в прямому сенсі. Так, мала, зараз у нас буде романтика. Бо якщо ти думаєш, що я серйозний бізнесмен, а не романтик, так? То ти глибоко помиляєшся. Ага. Я зараз домовлюсь, і ми зможемо безкоштовно покататись. Ой, супер, класно. У мене дар домовлятися з людьми. Так? Ну тому ти бізнесом, мабуть, вирішив займатися, так? Бо у тебе дар домовлятися з людьми. Цікаво, як йому це вдасться. Зараз буду. Хвилин 5 Юрець пританцьовував біля кас і нарешті... Домовився. О, круто. Куди йдемо? Ой-ой. Ну, словом, треба заплатити 50 рубасів. А, договорився. Я теж так вмію. За 50 рубасів. 400 гривень, так? 400. Чи за 400? Ну, я ж думаю, це не проблема, так? Та ні, звісно. Ні, ми з тобою бізнес-партнери, я потім все відроблю. Це я вже вкладаю в новий бізнес, зрозуміла. Ні, ну, так. Класна легенда. Та поки мене тримає інтрига, який саме бізнес мені запропонує Юрець. І чому наполягав саме на парку з атракціонами? Але відповідь на останнє з'явилася сама по собі. Юрець явно вперше дорвався до парку розваг і вирішив відірватись до кінця життя. Може вже досить? Скільки там? Минуло вже 3 хвилини? Коротше, Юру прям порвало. Обережно. Зараз, мала. Не треба. Зараз зіскочу. Я покажу, це ж як на Тарзанці, тільки не гуляка. Просто не треба. Ледь стримала, аби Юрець не почав джигітовку лева. Потім були машинки. Солодка вата. Ти що, хочеш солодкої вати? Ні, звичайно, ну а що? Здогадайтесь, хто платив? Ні, я візьму. Я потім віддам. І так на кожному атракціоні. Дай двадцятку. Двадцятку? Двадцятку давай. Юрець відривався, як зовсім не молодець. Адже на побаченні я себе точно не відчувала. Здається, він взагалі забув, що вигулює даму, а не себе.
дай гроші. Ще? А ні, періодично згадував. Яка хороша пам'ять. А що, разок ударив і в це? Кріс, ти вже гривень 600 бахала в юрця. Ти як його продюсер трясся. І хто ж знав, що група майже вгадала, бо попереду мене чекав сюрприз. Мала, дай гроші. Заплатити треба людині. Видирає в мене 100 гривень. Поправочка, не Сару маєш, а Крістіну. Сьогодні цілий день, блін. І понеслась душа юрця в рай. Не знаю, як йому ще собаки не почали підвивати. От і все. Я вже так ухайдохалась бути бізнес-партнером у парку розваг, що його реальну пропозицію з переписки не хочу вже й питати. Але ну щоб довести справу до кінця. Юра, так а що за бізнес? Бо я вже гривень 700 у нього вбахала сьогодні. Та слухай, мала, може, давай вдома. Візьмемо винця, в тебе нормально посидимо, обговоримо справи. Секундочку, в мене вдома? О, тир! А Юрець молодець. Жити він до мене приперся з дорожньою сумкою. Ну тепер все склалось. А це все треба вибити, так? А юрця прям не відірвати. Я не витримала. Чувак собі шпарить йому взагалі пофігу. Він і не помітив, що я пішла. Та наближається стрьомний момент. А, заждіть. Йому ж зараз треба буде за тир розрахуватись якось, а він без грошей. Або ж він збрехав, що без грошей. Зараз подивимось. Так, о, почекайте. Що таке, з нього оплату таки вимагають, так? Телефон дістав? Так. Це він, тихо. Алло? Добрий день, банк Кредит Дніпро вітає вас. Кредит Дніпро? Я ще не знаю, що я роблю. Ні, ну ти на приколі чи що? А що таке? Ні, ну слухай, а що таке? Я тут стою, розважаюсь. Тебе розважаю, а ти взяла така і змилася, так? А чого ж це він мені дзвонить? Ну знаєш що? Тут, в принципі, треба було заплатити за що ми стріляли з тобою. А те, що ми з тобою, ми настріляли в тирі. Треба заплатити? Ні, ну а що, я один стріляв? Я ж для тебе старався. Для тебе, для нашого бізнесу з тобою. Ну все, моє терпіння лопнуло. Юрець не молодець, а наглець. А скільки там треба заплатити? Гривень 100 треба заплатити. Я тут нормально так настріляв. Банк готовий вам дати кредиту 100 гривень, якщо ви зараз прокукурікаєте 5 разів голосно. Ні, ну добре, я згоден. Головне, щоб заплатила, щоб я тут людям не був винен. Кукуріку! Так підійде? Ще тричі! Кукуріку! Так чи що? Треба з душею! І-і-і! Ну, глядачі зацінили. Бачиш жовту будочку? Іди сюди. Я зараз дам тобі гроші. Сховайся! Ігу! Ну і що це за приколи? Так ти класно кукурікав, ти мене просто закружляв. Знаєш, ти знаєш прикол, як... О! Що таке?
Чоловіке, зачекай, стій! Ні-ні-ні, друзі! Стій! Ні-ні-ні-ні! Стій! О! Стій! Ні, чувачки! Та почекай! Все нормально, стій! Ні, слухайте! Новий канал! Та йди звідси зі своєю хреновиною! Та прибери, я тобі кажу! Та я зараз тобі трясяк дам! Та ні, та йдіть ви в срак! Кавайте самі цей прикол! Та віддай сумку! Віддай сумку, я тобі... Ви так, що, хрініли чи що? Це... мені? Та ну, забирайте! Ну вас нахрен взагалі всіх! Дебіли якісь! Це новий канал, аферисти в сітях! Я так ще не бігала за кавалерами! Та дай сюди! Віддай йому хоча б сумку! А що в нього випало? Де знайшла? Де випало? Знайшла, під тиром. А що там, Крістіно? На машині він приїхав. А що там? Київ, пасажирський. Електричка. Ну так, олігарх реально. У нього не машина, а цілий потяг. Словом, так тікав. На електричку, мабуть, запізнювався. А я не тікаю, бо з мене розгадка. Отже, як мені вдалося пропустити руку через руку? Насправді все дуже просто. Була ось так рука, була інша. І я така наближала, наближала, а потім в момент зіткнення зробила таку штуку, дивися. Так просто? Прикинь, це тобі не стартап із гоління кішок. Юрцю, привіт! І вдалого бізнесу. Дивіться далі. Як дивоцілитель? Я готова. Може розбудити в вас? Я висмоктуватиму з вас. Висмоктувати? Не ті здібності. Я що, говорю з холодильником? І чому звичайний продаж ноутбука? Ви таксиста не затримуйте, я оплату провів. Я тут показую, зрозуміло. Може закінчитись... Заждіть, але мені не заплатили за цей ноутбук. Вашим банкрутством. Банківську картку мою зламали? Так, агенти під прикриттям. Нормальне ти мені завдання підкинув, що аж мене підкинуло. Яке завдання? Чизкейк з'їсти? До речі, щось він швидко зник. Просто хтось дуже швидко їсть. Може, в когось просто дуже маленький чизкейк? В порядку в мене все з чизкейком. Що стрес заїдаєш після розслідування, на яке я тебе послав. До речі, не кисло я так влипла. А зараз влипнеш ти на тирамісу. Три. Є тарілочка з кульками. І є порожня тарілочка. І зараз кульки зникнуть. Накриваю порожньою тарілочкою. І починаю перевертати. Раз. Уху, два. Чотири. Кладемо. Угу. Оп. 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 Як? Оп. Як? От у мене було таке саме запитання. Як це я, наче продавала ноутбук, а влетіла і на ноутбук, і на 6 тисяч гривень. Бо за ноутбуком приїхав таксист. Це, до речі, головна зачіпка цієї афери. Раптом що. Як, звичайний продаж ноутбуку? Ви таксиста не затримуйте, я оплату провів. Я тут показую, зрозуміло. Може призвести? Заждіть, але мені не заплатили за цей ноутбук. До травми? А-а-а! Гонитви? Як загубили? І повного нуля на рахунку. Банківську картку мою зламали? Здавалось би, звичайна справа – продаж ноутбуку через сайт безкоштовних оголошень. Що може бути небезпечного? Але давайте спочатку. У пошуках нових афер ми закинули оголошення про продаж ноутбуку. І на нього одразу клюнули. Алло? Ви продаєте ноутбук? І лише одна фраза покупця дозволить вам одразу впізнати цю оферу. Я пришлю до вас кур'єра. Він подивиться там і забере. І сказав, що кур'єр буде завтра. Підслушка є? Все є? Все є, так. Мікрофон. Чекайте. Все нормально? Ви мене чуєте? Ого! Я точно чую.
Зараз 15:00, і я чекаю кур'єра. Зі мною ноутбук, який був в оголошенні. Котра година? Він уже хвилин на 7 спізнюється. Не затори, може, Крістіну? Розумієш, просто взагалі-то кур'єра наче не запізнюється. Алло? Так? Я бачу таксі, так, я бачу таксі. То я просто чекаю на кур'єра. Це ви? Перше, на зустріч приїжджає таксист. Хоча покупець сказав, що прийшли кур'єра. І раптом таксист. Я не розумію, кур'єр на таксі? Здравствуйте, я щодо... я з ноутбуком. Ще одне таксі. Словом... Так. А ви кур'єр? Будьте уважні, може це спільник. Так, у дворі в цей момент повна движуха, наче щось назріває. Сказала приїхати за цією адресою, забрати ноутбук, ага, і відвести його за іншу адресу. Добре, тоді почекайте, перезвоню все ж таки покупцю. Олексію, добрий день, я тут... Це Крістіна, я вже вийшла з ноутбуком. Знаєте, просто таксист тут не кур'єр, тому я... Це від вас, так? Я зрозуміла, показати, добре. Погодьтесь, дивно, не шкарпетки купує, а ноутбук. Але показати його просить таксистові. Зараз тоді я покажу, щоб ви були спокійні. Друге, покупець тримає вас на зв'язку. Крізь камеру не забудь. Я показую, так, ноутбук? Можна сюди покласти, так? Та будь ласка. Моя задача – залишити приховану камеру в таксі, поки лише окуляри на торпедо. Але треба ще одну. Ви таксиста? Є, тепер і друга камера в роботі. Ви таксиста, не затримуйте, я оплату провів. Я тут показую, зрозуміла. Тут ніби все в порядку, я акуратна. Цибулю не нарізала. Та таксист замість кур'єра з'явився не просто так. І ми побачимо, навіщо. Зачекайте, але мені не заплатили за цей ноутбук. Усе в СМС вам повинно було прийти підтвердження, тож не хвилюйтесь. Третє. Покупець платить безналом. Гроші на карточку. Олексій попереджав, що перекине під час угоди. Тож я чекаю СМС про поповнення мого банківського рахунку. Поки просто немає ще СМС-ки. Я вже перевів вам 6 тисяч. Перевіряйте, вже мало прийти. А ви зараз біля... Не переживайте. А ви біля банкомата, так? Що ще раз? Ви біля банкомата зараз? Я вже перевів. Вам вже мало прийти СМС. Четверте. Акцентую на СМС-ці від банку. Все, є. Прийшла СМС-очка. На ваш банківський рахунок 5091. Так, все, 6 тисяч. Все є. Чудово. Відпускаєте таксиста, бо я поспішаю, в мене виліт, розумієте? Так. Але в СМС-ці немає балансу моєї картки. Тобто СМС липова. Але передаю ноутбук. Дякую вам за покупку. На все добре. До побачення. Так, усіх благ. Бувайте. Дякую. І тепер питання. Хто на телефоні і хто такий таксист? Бігом. Зараз. Ми падаємо таксисту на хвіст. Не притискайтесь до нього. Група, там пацани за нами? Так, всі за нами. Ні, це на Мальдівах ми. Все, чую, так. А звісно, ми за вами. Я забула, що ти на зв'язку. Гаразд. Але й сильно гнатися не доводиться. А чому таксист так не квапиться? От у чому питання. Якщо ж той чувак відлітає, то таксист взагалі ледве-ледве їде. І поки питань більше, ніж відповідей. Головне – не впустити. Як загубили? А почалось все вчора з дзвінка невідомого номера. Алло? Алло, вітаю. Це Крістіна? Вітаю, так, це я. Мене Олексій звуть. Скажіть, будь ласка, а ви продаєте ноутбук? Клас. Лише годину тому ми вивісили оголошення про продаж ноутбуку. По середній ціні – 6 тисяч гривень. Аби вполювати нові схеми і нових аферистів. Я просто племінниці на подарунок беру. Випросила в мене. А в якому він у вас стані? В хорошому? І от міг би бути звичайний покупець. Але мене напрягли два моменти. Перший. Конкретний час зустрічі. Перенеберіть мене хвилин через 20-30, бо я на нараді і домовимося про конкретний час.
бо я можу замотатися і забути. Зазвичай, коли людина закінчує, вона сама передзвонює. І, як виявилось потім, саме цей дзвінок – головна частина схеми. Другий момент, про який ви вже знаєте – кур'єр. Ну, я пришлю кур'єра, він подивиться там… А ви не приїдете дивитись? Я вас благаю, я довіряю тому, що ви дівчина. Дівчата завжди акуратні. Цікаво, купує дорогий товар, але довіряє покупку кур'єру? Але я через півгодини передзвоню і отримую нове ОПА. Слухайте, скиньте, будь ласка, про всяк випадок номер когось зі своїх знайомих, з ким я можу зв'язатися, якщо раптом ви будете не на зв'язку, чи у вас буде, ну, щось із телефоном. Подружки, наприклад, або мами. І це головна деталь його афери. Дивіться, в мене буде все по хвилинах розписано. Словом, хвилина в хвилину цілий день. І якщо буде десь якась затримка, то я просто десь запізнюся. Ну, я ж розумію, що вам цікаво продати, а мені цікаво купити. Помітьте манеру спілкування, швидко, аби забути баки. Щоби не задумалась, навіщо телефон родича. Я залишаю Олін з групи. І ще не знаю, до чого це призведе. Банківську картку мою зламали? А у нас далі стеження. Хоча ми ледь не втратили таксиста. Тихо-тихо, там перешкода праворуч. А у нас стеження за таксистом. Причому як наружне, так і внутрішнє. Прихована камера на дверях працює. Таксист точно приведе нас до афериста. І брати доведеться обох. Не розумію, ми у приватний сектор їдемо? Чи що це? Так, схоже. Якийсь олігарх купив ноутбук за 6 тисяч? Щось трясся взагалі, все не клеїться. Стежимо двома машинами. Нарешті таксист зупинився. Так, добре, він комусь... Ага, він комусь дзвонить. З камери в машині дивитись? Ми бачимо все з камери на дверях і чуємо. На розі стою. Так, все, добре. І через 7 хвилин... А ось і аферист. Виглядає пристойно. Чел як чел. Підійшов, так? Опа. Але в нас є максимум хвилина. Слухайте, рано. Дайте я. Є момент. І нам бігти, ні? Ні. Та мене осенило. Треба перевірити. Фух, стигла. Я попуткою їхала. Слухайте, вибачте, а ви покупець? Просто я перевірила смс-ку, у мене немає грошей. Ой, тобто смс-ку я отримала. Ні, я кур'єр. Як кур'єр? Знову кур'єр? Навіщо? Ви кур'єр? Так, я кур'єр. Ну тоді подзвоніть тому, кому ви зараз повинні доставити. Кому подзвонити? Що подзвонити? Я не знаю, я кур'єр. Ну, дивіться, мені сказали забрати товар, я прийшов. Ну, зачекайте, але мені не заплатила за цей ноутбук. Так, я тут до чого? Я попутками сюди я майже кур'єр. Не доїхала. Мені сказали приїхати забрати ноутбук і все. Вибачте, мені мали перевести гроші, але їх не перевели. Я розумію, так, а я тут до чого? Та, добре, окей. Ви ні до чого, але ж ви будете комусь вести цей ноутбук? Слухайте, не морочте мені голову, ви що, божевільна? Почекайте, слухайте, ну у мене по суті зараз просто крадуть ноутбук. Що ви хочете від мене? Я кур'єр, мені сказали. Ну добре, кого забрати? Ви його везете? Їдьмо туди разом, або я не знаю. Ви як туди машиною їдете? То їдьмо разом. І бачу, як він розгубився. А що так, якщо він просто кур'єр? Я набираю покупця. А що таке? У мене нема зв'язку? Мій телефон без зв'язку? Такого не може бути. Щось не те. І чому сам кур'єр не хоче набрати покупця? А ви можете набрати того, хто вас викликав? І це я. Швидше, швидше! Зловила обох, і обидва не чекали. Ви що, дебіли, чи що? Аферисти всі часу виконав. Заспокоїлись зараз, просто заспокоїлись. Де ноутбук, до речі, Сашко, де? Вон там. Буквально... Ось є. А, давай сюди. Вас знімали приховані камери. Всюди, весь час. Хто з вас, я не розумію, спільники, так? З таксистом все вирішили швидко, дзвінком у його службу таксі. 309, дзвоні, там все нормально. Я не беру. Що таке? У мене щось з телефоном. Та що ж таке? У мене тупо щось з телефоном, взагалі нічого. Ні конекту, ні мобільного. Подивися, що відбувається. Запам'ятайте цей момент. Дайте хтось телефон. У службі таксі підтвердили, що такий там працює. Я передзвоню, дякую. Ну я ж вам казав. Реально таксист? Реально. Цікаво, хто такий кур'єр. І таксист пропонує набрати з його телефона покупця, який і відправив його за ноутбуком. Ось він зверху перший. Дзвонить. Я йому щойно дзвонив. Зараз. Пішов виклик. Щойно пішов. Що? Та кому ти дзвонив? Ти що, охренів чи що?
Ну як це? Тому хто підійшов? Тихо. А, ну все зрозуміло, вон він. Дістаньте телефон. Кур'єр, кажеш? Це от і є ваш замовник. Дякую, Віталіку. Він же кур'єр, він же аферист. Таксиста відпустили. Питання до псевдокур'єра. Точніше, до його схеми. То що з моїм телефоном? Картку зламали. І гроші також. Що значить зламали картку? Банківську картку. Банківську картку мою зламали? А телефон чому не працює? І ось тут найцікавіше. Тобто це ось так можна, продаючи ноутбук, влетіти на те, що в тебе знімуть всі гроші з картки? А ти просто продавав ноутбук, коляску, шапочку на сайті? Можна. І уважно дивіться, як. Насправді всі підвохи в телефонній розмові. Перша. Скиньте, будь ласка, про всяк випадок номер когось зі своїх знайомих, якщо раптом ви будете не на зв'язку, подружки, наприклад, або мами. І друга. Перенаберіть мене хвилин через 20-30. Бо я на нараді і домовимося про конкретний час. І результат вражає. Чому телефон не працює? Дзвонив оператору. Значить, він сказав... Мобільного зв'язку? Мобільного зв'язку. Він сказав, що твій номер було переведено на картку дублікат. Тобто? Аферист просто вкрав мій номер телефона. Схема така. Людина дзвонить і каже, я загубив свій телефон, мені треба відновити картку. Я це прозріваю. Зробити дуже просто. Відповідаєш на два запитання. Увага! Питання від мобільного оператора. Які номери ви набираєте найчастіше? Два номери. І він назвав номер Олі, який він попросив як страховочний. Скиньте, будь ласка, про всяк випадок номер когось зі своїх знайомих. І свій номер, на який я дзвонила і вчора. Перенаберіть мене хвилин через 20-30. І сьогодні. А перевів мій номер на заздалегідь куплену порожню сімку. І, маючи дублікат мобільної картки, трохи підшаманили з банківською. Вони за номером телефону зняли всі гроші з картки. Щоб ви зрозуміли, як, заволодівши сімкою, можна вкрасти всі гроші з вашої банківської картки, ми зробимо це наглядно одним дзвінком. Ви подзвонили в сервісний центр «Приватбанку». Для переведення переказу на карту «Приватбанку» натисніть 2. Вкажіть останні 4 цифри номера карти, з якої буде проведено платіж. Це картка жертви, тобто продавця, яку аферист точно знав, бо переводив туди гроші за ноутбук. Вкажіть 16 цифр номера карти, на яку буде проведено платіж. А тут аферист вводить номер своєї картки. Ваш платіж передано в обробку. Ви отримаєте СМС за фактом підтвердження платежу. І все, що аферисту було треба, переконатись, що мій мобільний прив'язаний до банківської картки. Саме тому і пропонував безнал, адже перевірити проплату я зможу тільки з прив'язаного до картки номера. А потім один дзвінок з дублікату у сервіс банку і у вас на картці ноль. Ще й ноутбук міг поцупить на шару, адже ніяких 6 тисяч на картку він не переводив. Заждіть, але мені не заплатили за цей ноутбук. Але сьогодні заплатив. За все. Оце так попадалось. Міг би бути. На ноутбуки не тільки. І, до речі, і не тільки для нас, а й для таксиста, який насправді тут ні до чого. Це їм на замітку, що їхніми руками можуть провертати афери. Жах. А я можу провертати фокуси. Тож, як кульки зникли з тарілочки. Зараз кульки зникнуть. Накриваю порожньою тарілочкою. Три. Кладемо. Угу. О! Насправді все просто. Бо кульки непрості. А, просто непросто. Непросто. Бо кульки непрості. Вони на скотчі. Ось скотч. Вони ось так наліплюються. І потім, як би я не крутила, подивися. Угу. От як би я не крутила, а потім... Ти ж розумієш, крутила, а потім просто отак прибрала тарілочку. І тут показувала тобі порожню. Словом, з тебе тирамісу. Дивись тільки, щоб нічого не злиплось. Не дочекайтесь. Не злипнеться і не лусне. Не дочекайтесь. А ми чекали. Сашко, а з тобою твій холодильник розмовляє? Ну там, про погоду. Ні, стільки я не вип'ю. Ні, я теж не... Я взагалі не п'ю. Але на прийомі у цілителя я розмовляла. Якого нам здала дуже збуджена телеглядачка. А я тобі зараз фокус дам. До речі, дякую за чайок. Смачний такий. Mm-hmm. Трохи гарячий. Помішає трохи ложечкою. Або виделкою.
Як? От справді, як я пішла ніби до звичайного цілителя, а отримала порцію засосів на ногах. Ой, Сашо, і це ще далеко не все. Ой, не все. Коли диво цілителя? Я готова. Добре було б зняти білизну. Я не готова. Реально заносить? Зараз я лікуватиму унікальним засобом. Собою. Можна отримати не той ефект. Я висмоктуватиму з вас. Висмоктувати? І зовсім не ті здібності. Я що, говорю з холодильником? Нуль-нуль, і ми на місці. Ну що, пішла по порцію засосів. Під'їзд той, який подалі, так? Мене чекають у цьому будинку. Підслужка, приховані камери в сумці, як завжди, зі мною. Сьогодні мене чекає цілитель Леонід, який веде прийом на дому. Вітаю. Чекаємо вас, вітаю, проходьте. Я до вас на прийом. Так, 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 я вас чекаю. Отже, йому десь 50, трохи вусатий, трохи пузатий, але приємний на вигляд дядько. Куди можна повісити? Тепер моя задача – відкрити двері для групи. Зараз я розшнурую і зайду. Так, мені так, треба... я почекаю. Угу. Облом. Сподівалася, що він піде в кімнату, поки я розшнуруюсь. Ви взяли з собою ковтинку? Так, все є, так. Так. А де відбуватиметься саме лікування? Цю кімнату я вже протестував на один ось раз. Ось тут відбуватиметься, так? Найоптимальніше місце, ось тут. Ясно. Додаткові камери треба поставити тут. Ви переодягайтеся, я почекаю. Камера 1 в роботі. Камера 2 в роботі. Плюс мікрокамера в моїй сумочці. Перевдягаюсь у ночнушку, яку він просив узяти з собою, і майже готова. Але чулки не знімаю навмисно. Пізніше саме вони зіграють головну роль в цьому дурдомі. Я готова. Для посилення ефекту було б добре зняти білизну. Тобто труси... Не готова, виявляється. Ефект буде слабший. Кріс, ти викабенюєшся. Тепер дрязця не отримаєш засоси. Станьте на сантиметрів 10 ближче. Тут всі прибори, які ви бачите, досить незвична обстановка. Так, я ще думаю, холодильник таким чином. Гостєві якось незвично. Ну так, звісно. Зате це дуже ефективно під час лікування. Але чим лікує, не повірите. Я вам зараз дійсно продемонструю, що відбувається. Саме в цьому місці. У світі дуже багато електронних потоків. Вони йдуть від різних електричних приладів. Ага. Якщо їх спрямувати у правильне русло, то що? Вони починають лікувати. Людину? Людину, будь-яке захворювання. А провідником енергії є я. Провідник їм. Цікаво. Дивіться, звичайна електрична лампочка. Вона горить. А як це? Ну, я ж є провідник. Чи ви думаєте, я шарлатан якийсь? Ми не думаємо, ми побачимо. Ай, що це таке? Пізніше. Стійте, сюди. Стоп! А здала нам цього цілителя ще тиждень тому телеглядачка. Словом, я одразу зрозуміла, що він брехло. Бо він її лікував коліно, хоча у неї... А болить у мене печінка, і він ні слова, ні про печінку, ні про ще щось. Проте метод лікування вразив не по-дєцьки. Там ледь не джага-джага наді мною танцював. Пішла звідти вся в засосах. Удома чоловік взагалі ледь не прибив. Що? В засосах? Почав, що це? Хто поставив? Почекайте, на в засосах? В засосах? Насправді, я сама дармово, як втратила, так людину досі знайти просто не можу. Не можу. Вилікував. Даруйте, в засосах? Серйозно? На жаль, серйозно. Тож попереду мене чекають засоси, а поки заінтригував. Можна я спробую? Будь ласка. Але лампочка на вигляд звичайна. Не виходить, так? Бо провідник тут я. Я цей дар отримав, коли лампочку сусідці вкручував. Вона увімкнула не той примикач, і мене як довбануло струмом. Я знепритомнів, і відтоді у мене з'явився цей дар. Класно, довбануло током, і він вирішив, що він цілитель. В голову, мабуть, довбануло. Зараз я вас діагностуватиму. І тут я напружилась. У мене цей прилад заряджений. Я ще протік проток... протік... потік протонів. Так. Закоротило. Він шукає, де у вас діри протонні.
які потім своєю чергою я закриватиму. Я спрямую на вас протонний потік. Ви не чиніть опір. Махайте руками для того, щоб ці протони добре розходилися по тілу. Я вже помітив, у вас є проблеми з легенями. Ви курите? Ні, не курю. Але проблеми є. І це при тому, що в моїй флюорографії все норм. Тазу у вас протонні діри. Що? Кажу, протонні діри в районі легень, в районі нирок. Типу, фен у нього рентген? Фен. Рентген. Проте не дивуйтесь, ми погуглили і прозріли. Чим зараз тільки не лікують? І вентилятором. І пеньком. І навіть пельменем. Так що Леонід з феном навіть в тренді. Зараз я лікуватиму унікальним засобом – собою. Так, стоп. Це ми вже проходили, і повторів не хочеться. Я ущасливлю тебе після таємного симоронського обряду злягання. Злягання? Це, тобто, секс? Або я... Ну, чому ти називаєш це сексом? Це обдарування сексуальною енергетикою. Зараз я лікуватиму унікальним засобом – собою. Так... Протони переходитимуть від мене до вас, і вони вас лікуватимуть. Ось така метода. Поставив на перехресті холодильника, телевізора та магнітоли, зловив їх електричний протон і давай мені передавати. Зараз ми займемося вашими нирками. Сказав би одразу попками, бо лице поклав саме на попку. Я зараз ділюся своїми протонами, позитивними, з вами. Відчуваєте, так? Відчуваю. Для початку достатньо. Цікаво, він і мужиків так лікує? Чи тільки дівчат? Але найцікавіше, цілитель Леонід припас на фінал. Я коли тебе обнімав, ділився своїми позитивними протонами, які полікували тебе і стали поганими. Підходь сюди. Навіщо це? Стій! Унікальний прилад. Ось коньок Леоніда, пилосос. Я висмоктуватиму з вас усі погані протони. Висмоктувати? Які... Так. Я зараз приблизно в такому шоці. А якби я була без білизни? Класна у Леоніда метода. І позиряти, і помацати. А ось і вони цілющі засоси. Як важко тягуються. Ну все, час нашого сюрпризу. Це ложка заряджена від протонових електричних приладів, які я зарядив через себе. А він мені ще й диво-ложку напарює. За сеанс разом з ложкою 1250 гривень. 250 заряджена ложка. А, ложка платна? Офігеть! Увесь цей кардебалет з фенами-пилосмоками коштує, як, блін, шоу Мадонни. Мабуть, працюють протони. Можна водички? Зараз я дам. Ну все, час нашого шоу. Праско, прийом. Праско, прийом. Це ваш холодильник розмовляє? Ласкаво просимо, людино. Я людина, так. А що відбувається? Я що, розмовляю я з холодильником? Чую. А Леонід аж закляк. Я сам шокований. А това... як вас? Холодильник? Брехло, цілитель. А він брехло? Та мені треба відкрити групі двері. Так, треба йти, я зрозуміла. Не зрозуміла, ви що, не вірите власному холодильнику? Ну, ні. Ні. Оце шок. Хоч репчик клади. Ні. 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 Та двері я відкрила. Я таки валю звідси. Щука. Хто ви такі? Програма «Аферисти в сітях» – новий канал. Я не зрозумів. Заспокойтесь, ви насправді такий цілитель, як я холодильник. Проте питання, як горіла лампочка, поки відкрите. А як спрацював наш прикол? Праско, прийом. Насправді, глядачка здала нам повністю інтер'єр квартири. І ми знали, що в кімнаті буде холодильник. А в моїх чулочках – телефон, який я швидко пришпандьорила наверх. А на зв'язку вже висіла група. Праско, прийом. Це холодильник. Праско, прийом.
Але в чому фокус цілителя? А в чому прикол з лампочкою, коліція? А так як колотись він не збирався, я просто полізла туди. Ай! Що це таке? Звідки він її діставав? Що там? Покажи мені, я не можу зняти. І ось тут почалось. Подивись, що відбувається. Женю, покажи. А не віддайте. Ай, стійте, стоп! А так як пацани у нас технарі, примостили і... Та від ліхтарика. Ого, ось воно, ось! Я зрозуміла, він у кулаку затиснув цю батарейку, так, її так було зробив. Не видно. Коротше, якщо ви ще сумніваєтесь, який він цілитель... І за це ви берете 1000 гривень, серйозно? То краще, блін, концерт Мадонни. Праско, прийом, Праско, прийом. Бачив би ти його фізіономію в той момент. Як і в тебе, коли я фокус тобі показувала. Помішай трохи ложечкою. Або виделкою. Як ложка перетворилася на виделку? Ну, дуже просто. Я така собі помішую, тут такий гарячий чайок, дивися. А сама насправді отак, коли занурювала, робила так. Пінь. Та тони вже. Насправді, коли я так робила, то вона собі швидко туди водичку шмякнулася і все. Я така, виделочка. А в тебе так, ага, щелепа так. Дивіться в наступній програмі. Яка афера чекає вас на вокзалі? Куди везуть? А що відбувається в цих квартирах? Просто, тобто їх... Я просто навіть не знаю, що там відбувається конкретно, розумієте? Там можуть і гвалтувати цих дівчат, і... І що вимагають? Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити. Та як випадкова зустріч з мажором? Що, не бачите, куди йдете? Може обернутись... Ух ти, який пентхаус. Так, скромненький. Непростим вибором. Ну, залися. Ну. Інтернет-афери – сучасний вірус. Потерпають маси, антидоту – нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб у пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Яка афера чекає вас на вокзалі? Можна подивитись, так? Куди везуть? А що відбувається в цих квартирах? Просто, тобто їх... Я просто навіть не знаю, що там відбувається конкретно, розумієте? Там можуть і гвалтувати цих дівчат, і... І що вимагають? Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити. Та як випадкова зустріч з мажором? Що, не бачите, куди йдете? Може обернутись... Ух ти, у тебе пентхаус? Так, скромненький. Непростим вибором. Ну, залися. Ну. Сашко, ну що, валяй. Що? Валяй, що тобі розказали? Ти ж агент під прикриттям. Кажи, що там тобі? Ну, переважно на гроші розводять. Востаннє на 25 тонн розвели. А, ну, нормально так. А може я тебе розведу? На капучинку чи какао? А може, директора проєкту? А, Сашко, ну тоді з тебе чи капучинку, чи какао? Ха-ха, дуже смішно. Що, зажав? Ні, це їй може зажати тільки пальці в дверях. Особливо, коли безлад на знімальному майданчику. Давай тоді, може, за фокус. Я тобі фокус, ти мені какао. Вмовила. Дивися, є звичайні 25 копійок. Справжні звичайні 25 копійок. Кладу. Беру такий папірчик. Роблю такий циліндрик. Зараз ці намистинки потраплять у пляшку через копійочку. Магія. Ну, поїхали. Ю-ху! Давай ще. Виріжемо. Ю-ху! Сама в шоці. Давай ще таку жовтеньку. Ха! Насправді це ще не офігіти. Момент. Опа,
па. Але насправді гопа-па і офігіти були на наступному розслідуванні, коли я залишилася на ніч з господарем орендованої квартири. І він такий ввечері до мене заходить. Я дещо забув тобі сказати. І я така... І от тут реально гоп-па-па. Які аферисти можуть зловити вас на вокзалі? Ну, дивіться. А можна подивитися? Звичайно. Подивимося. Я пропоную взяти таксі і... Куди привозять? І вони їх там знаходять і ведуть потім у ці квартири. Боже, а що відбувається в цих квартирах? Просто, тобто, їх... Я просто навіть не знаю, що там відбувається конкретно, розумієте? Там можуть і гвалтувати цих дівчат, і... І що вимагають? Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити. І я на місці, на столичному ЖД вокзалі. Стоп, так, не лякайтесь, це я, в новому образі. Я боюсь, що менти мене на вокзалі з іншого питання загребуть. Адже образ зухвали – дівчини з провінції, яка приїхала підкорювати столицю. Так, ну що? Що таке? Я просто побачила себе нарешті в повному образі. Це страх. Але 10 секунд адаптації, і я готова. Там-там. Я все така, притака, чекаю трамвай. Боже! Якщо підкорювати столицю, то щоб помітно, з золотком і в повному марафеті. Тож я на пероні, зливаюсь з натовпом приїжджих. Типу, щойно приїхала цим потягом із селища Сонячне Запорізької області. Єдина вихід, Оля, тебе веде. На мені, як завжди, мікрофон, підслушка в усі та приховані камери. В рюкзаку і три запасні в дорожній сумці. Група по території під виглядом звичайних перехожих. Чапаю на вихід, трохи розгублена, ну як приїжджа. Бо ці аферисти ловлять саме таких. І сьогодні вони точно на ділі. А почалося тиждень тому зі дзвінка переляканої жінки. Мені просто чому я подзвонила, тому що я знаю, що завтра вони шукатимуть жертву. Тільки приїжджі виходить, так, для них жертви? Так, приїжджі. А на якому вокзалі вони ловлять? Їм байдуже чи якийсь конкретний вокзал? Ні, вони працюють на залізничному вокзалі в Києві. От і добре. Прекрасно. І до того ж усі жертви біля центрального виходу того, що до метро. Це чудово. Тоді ми можемо завтра їх піймати на вокзалі. Це вже добре. Так. Я, наприклад, переодягнусь. Проблема в тому, що я просто ніколи не бачила їх в обличчя. Я не знаю, який у них вигляд. Ага. І вони їх там знаходять і ведуть потім у ці квартири. Боже, а що відбувається в цих квартирах? Просто, тобто... Я просто навіть не знаю, що там відбувається конкретно, розумієте? Там можуть і гвалтувати цих дівчат, і... Так, ми знаємо, на кого полюємо, бо нам їх здали. Можливо, вони вже стежать за мною, тож я виходжу на правильну точку – вихід з вокзалу. Саме тут вони зазвичай і ловлять. Дівчина, вам їхати треба? Далеко? Ні, дякую, поки не треба нічого. І на мене прям злетілись. Образ приїжджою спрацював. А куди треба? В центр, але пізніше. Зрозуміло. Я чекаю підтвердження. Коли що, підійду до вас. Таксі мені не треба, мені треба житло, яке тут пропонують аферисти. А вас квартира в Києві цікавить? Так, саме шукаю. Але мені швидше кімната потрібна. А де? Я розумію, в мене дочка теж є. А квартирка на Лівобережній, поруч з метро. Район Лівобережна, відмовляюсь. Наші аферисти запропонують район Борщагівки. Ну, тому що я вже зняла квартиру на завтра на Борщагівці. Чекаємо. Дівчину, квартиру не бажаєте? Бажаємо, тільки скажіть, де? Винограда. Знову мимо. Відмовляюсь. Дівчину, здрастуйте. Квартира потрібна? Мені швидше кімната, напевно. Дивіться, є у нас непоганий варіант на Борщагівці. А ось і він. Так, а що там за квартира? Там кімната з господарем. Господар хороший, квартира хороша. А, ну мені ж не з господарем жити. Увага! Завжди пропонують кімнату з хазяїном. Сильно? В одній кімнаті живе господар, а другу типу здають.
Дівчата платять за квартиру, за кімнату, котру знімають для себе. Так. Тобто у нас на гачку, скоріш за все, той самий аферист. Тож продовжую зображати святий наївняк. Дивіться, там 500 гривень, це не так дорого, тим паче центр. Там буквально 3 зупинки. Ой, я, мабуть, знаєте, візьму. Угоджуйтесь, так. Так, тому що мені і дорога якраз підходить, і заразом місто вивчатиму. Ну, дивіться. А можна подивитись, так? Звичайно. Подивимося, я пропоную взяти таксі, там гривень 50 за тарифом буде. Нормально? А це мені одній треба буде заплатити? Ну, мені треба кімната, чи вам? Так. Ні, добре, добре. Я так і розраховувала, що ще дорога. До мене тут, до речі, підходив чоловік, він пропонував мені таксі. Але таксі він викликає своє. Під соусом, що для приїжджих завжди накрутка, а для нього стандартний тариф. І таксі під'їхало через пару хвилин. Вони поїхали, сідають у таксі вже. Кріс, переходимо в режим стеження, все добре. Недовго їхати? Хвилин 10-15. А яка там точна адреса? Щоб я вже запам'ятовувала. Борщагівська, 15. Борщагівська, 15. Все, і адреса співпала, яку нам сказала жертва. Ми підчепили ту саму рибу. Ви в Київ приїхали навіщо? Відпочити? Пожити? До Інституту культури, Поплавського. Я вступила. На вокал. На вокал? Ну, просто я вже розумію, що треба зараз влітку шукати квартиру, бо мені ще треба вокал трошки підтягнути. То це ви вдома будете розспівуватися, скажімо так? Та ні, я переважно розспівуватимуся на цих курсах, а я вдома налікатиму господаря своїми. Але не сприймайте це за дружню розмову. Ціль одна – заважати слідкувати за дорогою, адже у нього на мене грандіозні плани. Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити. І всю дорогу заговорював мені зуби. Нарешті заїжджаємо в двір. Кріс, ми вже на місці, все ок. Проходьте. Добрий день. Здравствуйте. Так, дякую. Хазяїн аж сяє посмішкою. Так, Максе, познайомся. Привіт. Крістіна, Максим. Дуже приємно. Дуже приємно. Майбутня зірка. Так. Вау. Ну, як? Я поки ще не зірка, але сподіваюся, що майбутнє. Так і буде. Співачка. Далі стандартно показують кімнати. Тут чистенько, прибрано. Усе готове. Гарно. Можна так? Штори такі кльові. Ну, як? Подобається? Дуже класно. Показує балкон в своїй кімнаті, де можна сушити речі. А я, походу, швидко встановила додаткову камеру, аби спостерігала за ним. Так, тоді, мабуть, одразу пройдемо, я думаю, договір підпишемо. Договір остаточний підкупає жертву. Все офіційно і по закону. Крістіно, документи ж є? Я, до речі, паспорт загубила, у мене студентський тільки. О, це поганенько. Але ж навіть за студентським можна їздити у потягу, тому... Студентський в мене липовий, але відфотошоплений ідеально. Спочаткою, фоткою не підкопатись. Ну, давайте вже доки той студентський поки що. Доки його там відновлюють, поки його нема, та студентський теж але документ. Але тільки одразу принесете, так? Так, ну я пишу потім просто. Коротше, з договором завершили. Студентський одразу покладу. А то паспорт вже загубила. Спільник одразу пішов. Щасти тобі в шоу-бізнесі. Все, дякую. Бувай. А мене відправили заселятися. Усе, розміщуйся. Угу. Так, дякую. Розташовуюсь, точніше розташовую приховані камери, в першу чергу. Плюс одна в моєму рюкзаку. Кріс, бачимо камеру в кімнаті, зв'язок стабільний. Група слідкує за мною в онлайн-режимі, бачать усі камери з квартири. Адже сьогодні я буду ночувати одна з аферистом. А поки все, як у людей, прийняла душ. Мимохідь встановила камеру в коридорі. Поковирялася в телефоні, поспала з дороги і ввечері в кімнату постукав Максим. Можна? Так. Ходімо, чайку поп'ємо. Познайомимося ближче. Неочікувано так. І я погоджуюсь, прихопивши ще одну приховану камеру. Угу. Нарешті сідай, будь ласка. Яка круть. А можна руки сполоснути? Чогось не подумала. А вже ж, будь один ласка. Рух. І кожна б на моєму місці думала, що в неї бруха неземна. Дешева квартира з кльовим хазяїном. Ціль цієї вечері інша. Перше. Зарисуватись бізнесменом. А який бізнес буде? Кав'ярню підсаджує на гачок, типу весь такий перспективний столичний бізнесмен з власною квартирою, ще й холостий. Друге.
пробити знайомих. Моя коронна страва. А ти тут знаєш взагалі когось чи як? Ти сама? Ні, друзі якісь? Є хтось у тебе? Ну, нема друзів. Я ж цей... Чого б я тоді знімала кімнату? Були б якісь друзі, я б десь там на розкладусці, бо... Тепер він знає, допомоги мені шукати нема в кого. Третє. Найближчі родичі. А там... А батьки там залишились під Запоріжжям? Ну так. Навіть у батьків. І тепер його афера спрацює на ура. Все, що треба, він пробив, і ми розходимось по кімнатах. Але ненадовго. Слухай, тут така справа, я забув тебе попередити. Завтра прийдуть ремонтники, бо я зробив у кімнатах ремонт, а хочу ще підмарафетити на балконі. На ага. Словом, вони прийдуть виміри знімати, і що в тебе з цінними речами? А, ну, колончик золотий з ланцюжком, і гроші, картка. І ну, документи ж усі, щоб не тягати з собою, ну, так? Так? Ось ключовий етап афери. І він пропонує покласти все в сейф. Ну, дивися сама, я просто хочу, щоб твої речі були в безпеці. Він прибитий до стіни, тобто надійно все. Більш того, в тому сейфі і його документи, і його гроші. Так, а де сейф? У мене в кімнаті. Сподіваюсь, встановлена зранку камера в роботі. Тепер набираємо... Так, 45-63. Набирай, щоб ти все сама запам'ятала. І я кладу туди гаманець з кредитками, з грошима, з золотом. І чекаю ночі. Кріс, ми внизу чергуємо. Бачимо тебе з усіх камер. Сигнал стабільний. Помахай, передай вітання. О, у мене тут якась Барбі махає симпатично. Все, кидаю зміну. Дякую за розрядку нервів, але треба вкладатися. Хоча хлопці всю ніч на стрьомі. Роблю вигляд, що ще сплю, хоча чую, що Максим давно ні. Думаєте, він банально спер речі з сейфу? Ні, в нього все куди цікавіше. І він ще повернеться. А поки я швидко одягаю, щоб бути у все озброєнні. І хвилин через 30... Алло? Так, Крістіна? Так, а це Максим, так? Імітую сон, бо зараз 7:30. Слухай, це жах якийсь. Нас обікрали. Як обікрали? А ось і сюрприз. Цікаво, хто? Ну ось так. Тобто? Мою частину, твою частину, усе виграбли. Я взагалі випадково туди заліз. Ти, словом, зараз бігом збирай речі. Чекай, я за хвилин 20 підскочу. А речі навіщо? Бігом збирайся. А речі навіщо забирати? Я не розумію. Мене... Тому що туди зараз менти прийдуть. Це ж місце злочину. Вони зніматимуть відбитки тощо. А тебе там взагалі не повинно бути. Перша відмазка, щоб випхати жертву з квартири. А як? Я тобі вже знайшов житло, поки 5 днів поживеш безкоштовно. Бігом збирайся, я за 20 хвилин. Друга відмазка, щоб випхатись без скандалу. І головне, обидва аргументи переконливі. Крістіно? Так, я вже готова. Я шокована, а що ж сталося? Бігом. Та погнали, зараз розкажу. Чорт. І зараз ви просто прозрієте від нахабності його афери. Там же так всі і мої гроші, теж. Там картка, усе там пішло. Коротше, в мене кенти є в поліції. Я з ними домовився, ну, вони кажуть, що це 5 косарів коштуватиме. У тебе є 500? Тобто, оскільки я свій, вони сказали, що за 500 можна усе це вирішити. Запам'ятайте ці 500 гривень. У мене все було в гаманці, який я поклала в цей. Що ж робити? Раптом? Алло, так. Так, Саню. Ага, бігом треба пін-код. Пін-код моєї картки? Тобі треба її заблокувати, бо зараз знімуть усі твої бабки. А її знайшли, так? Кажи швидше, ну ж, бо... З поліції! Вони на зв'язку з банком, вони усе вирішать, але треба швидко. 2-3 хвилини і потім срака.
І все це на ходу, у поспіху. Звісно, я диктую пін-код, як від мене і чекали, аби розкусити схему до самого кінця. 1546. Так, а вони знайшли, хто нас пограбував? Ну, ще не знайшли, але зараз по слідах вийдуть на них. Гроші скінчилися. Що? Дай телефон подзвонити, у мене дати телефон? Бабки на рахунку закінчились. Так, давай швидше, часу зараз, нема. Зараз. Улюблених хіт аферистів підганяти, аби не мала часу подумати. Передаю телефон. Алло, нема зв'язку. Алло, алло, так, Саня, ну що там? І потроху віддаляється. Стандартний ход. Аби змитися. І якщо ви думаєте, що він просто спер все, що було в сейфі, то помиляєтесь. В нього ще безліч сюрпризів. О, от і мій телефон, перепрошую. Ти хто нормально така? Нормально, і не загубив, доки тебе заламували. Сподівався його загребти, так? Ви що, перевертні? Ми перевертні? Ти що, це новий канал «Аферисти в сітях». А хто тут перевертень, ще питання. А, секунду, а дзвінок? Він же там ніби якомусь другу в МВС дзвонив. З мого телефона, до речі. Останній виклик? Він дзвонив нашій Вірі адмін. Я жартую, це просто останній виклик. Я просто обличчя твоє побачила. Це останній виклик, я їй дзвонила о 10 ранку, ще вчора, до речі. І вся комедія зі дзвінком лише для того, щоб дізнатися пін. Бігом потрібен пін-код, бо її треба заблокувати, бо зараз знімуть усі твої бабки з неї. І потім віджати телефон. Дай телефон подзвонити. Але головне питання – про грабування. Чуваче, тебе приховані камери знімали, нам тебе здали. Твою схему здали з і до. І зранку приховані камери побачили те, що він точно не чекав. Тут такий цирк, приготуйся. Але цирк чекали ми, бо нам його здали. Вперше не жертва, а дівчина, яка на нього працює. Їм треба було, щоб я знімала ці квартири. Я на добу знімала їх і заробляла приблизно 400 гривень. Ви знімали для них квартири, виходить, так? Так. Звісно, знімала на свій паспорт. І що там робиться, навіть не уявляла. Аж поки... 8 заяв у поліцію на вас уже? Ну так, так. 8 заяв, 8 жертв. Мене ж просто можуть посадити, розумієте? Я просто хочу, щоб ви піймали цих людей і покарали. Бо все оформлено на мене, і виходить, що винна я. Тому що на мої документи, на мій паспорт знімалися ці квартири. А що відбувається в цих квартирах? А ось цю відповідь дали наші приховані камери. Вранці псевдохазяїн взяв пакетик і спокійно склав туди сейф, який мав би бути прибитий до стіни. Саме цей цирк і побачила група ранком. Кріс, тут такий цирк, приготуйся. І простежила, як виявилось, до його машини, куди він спокійно склав пакетик з сейфом. У-у-у, дилема. Трясся. А вранці просто не давав жертві очухатись. Збирайся, біжи, виходь, іди. А навар в результаті – всі гроші, золото, якщо мала, гроші з картки, мобільний телефон і навіть мелочні 500 гривень, якби були на руках. Отак зекономила на квартирі, заплативши не 400 гривень за ніч, а... Ну, насправді все могло б бути набагато гірше. Ти ж розумієш, сам на сам з мужиком в хаті. Це для іншої програми, словом. Тому в жодному разі не ходіть у квартири до якихось невідомих вам людей. Є офіційні сайти оренди житла. Знайшов, забронював, заїхав, заселився живим. Все, без проблем. І розгадка моя теж без проблем. Отже, як мені вдалося через монетку закинути намистинку в пляшку? Є звичайні 25 копійок. Кладу. Беру такий папірчик, роблю такий циліндрик. Ну, поїхали! Югу! Все дуже просто. Монетка справжня, реальна. Металева, справжня монетка. Я собі її так клала. Прикол в тому, що намистинка досить важка. І я, з силою кидаючи, робила таку штуку. Дивись, воно ось так перехиляло монетку, але цей тубус не давав їй нікуди з'їхати. І було отак. Уй! Не кисло. Не кисло, а солодко. Від твоєї капучинки, яку я не бачу. Де вона? Де ж вона? Дивіться далі. Як випадкова зустріч з мажором.
Що, не бачите, куди йдете? Може обернутись. Ух ти, у тебе пентхаус. Так, скромненький. Непростим вибором. Ну, залися. Ну. Знаєш, Сашко, іноді так від вас хочеться романтики. А дочекатись можна хіба що букета. Зі шкарпеток, що розкидані по всій квартирі. Знаєш, як кажуть, хочеш побачити чорну мережевну, наливай біле напівсухе. Вау! Вау-вау! За чий рахунок банкет? Я пригощаю, розслабся. Угу! Ну, тоді я пригощаю. А давай так, 100 баксів. Угу. Кладу 100 баксів, так. 100 баксів, реальних, угу. Справжніх. Та я пропоную навпіл. Навпіл. Та-дам! Ого! Тобі конвертик, мені 100 баксів. Хоча ого було на наступній перевірці на вірність. Коли хлопець перевіряв дівчину Катю, яка приїхала в Київ у відрядження, і йому було дуже цікаво, що вона тут насправді робить. Її перевіряв на вірність наш багатий бізнесмен у своєму пентхаусі. І вино їй наливав, і масажик робив, і олійкою натирав. Словом, чи повелася Катя на багатого бізнесмена? От зараз і дізнаємось. Веселий вінницький бармен. І прокинувся в арт-директора клубу. Ти прокинувся арт-директором клубу? Ні, у арт-директора вдома. Він просто. Чоловік? Він чоловік. Замовив своїй дівчині перевірку на вірність. Ух ти, у тебе пентхаус? Так, скромненький. Мажорним столичним бізнесменом. Я дуже люблю гарні жіночі ноги, а в тебе гарні ноги. Ти мені мастиш. І як результат? Ну, залися. Ну. До нас звернувся 27-річний Артур, який працює барменом в одному з клубів в Вінниці. Саме там він познайомився з 26-річною Катею, яку він і хоче перевірити на вірність. А, ой. Пішов процес. Жуйку прибрали, бо мама сварить. Аби Артур не їхав з Вінниці на 15-хвилинну розмову, дзвонимо по скайпу. Віннице, привіт! Київ на зв'язку. Ой, начесав нам тут бороду гарно. Вона в мене завжди така. І по цій бороді, і по Артурові вже цілий рік балдіє і Катя. А що не так? Не так, але відчуваю, що щось не те. А, так, почекай. Ну, в тебе є якісь конкретні підозри? Східний дзвінок. Пробач, мені тут дзвонять. Східний дзвінок. Мені мама дзвонить. Алло, мамо, привіт. Привіт. Що там, як справа? Нормально. Як Жоржик? Нічого, живий, здоровий. Вигуляний, нагодований, поцілований, позупочуханий? Обов'язково. І обгавкав усіх будівельників, які тут працюють. Ну, це ж святе. Треба ж висловити свою так, думку. Так. Мамо, привітайся з країною, ти у прямому ефірі. О, я тебе була рада прекрасно. Чути. Люблю, цілую, ми просто зараз. Так, добре. Тоді щасливо. Ось, все. Цілую, бувай. Ти на зв'язку? Так, я тут. Отже, в тебе конкретних претензій до Катерини нема, так? Не вгадала, є її робоче відрядження, адже Катя – косметолог, активний, діючий та зацікавлений в новинках. Просто вона, крім косметології, займається ще закупками, на майстер-класи постійно їздить. Ага, я відчуваю, що ми починаємо виходити на проблематику. І тебе щось парить? Ну, от якби тільки стосувалося тільки роботи, ну там чисто поїхав, чисто на навчання для своєї роботи, було б добре. Так. З'явилася подружка в неї в Києві, Ірка Трястя. Так. Вона їде в Київ і каже, я з Іркою ще лишуся на день, два, три. Ну, дружити з дівчатами – це ще ж не злочин. А Ірка – любителька по київських клабах постійно тусити. І тягає за собою Катю. Артур, як бармен, прекрасно знає все про нічне життя клубів. І що, ти думаєш, що там дівчата не просто тусять, а тусять з продовженням? Ну, ти знаєш, напевно, реально все ж таки так. Наприклад, тусанули, а потім прокинулись десь за Києвом на якійсь дачі. От і все. Так я собі уявляю, як вона відпочиває в Києві з цією Іркою. Боже, я думала, тільки дівчата можуть себе так накрутити, Артуре! Але не дивлячись на те, що коли вони разом, в них все ідеально, коли вони окремо, підозри Артура не вщухають. Таке враження, що вона вже їздить у Київ не там, не у справах, а просто до когось зі своїх мажорів. Коротше, поки Артур не побачить це своїми очима, не заспокоїться. Десь через
два тижні вона знову збирається їхати в Київ. Прекрасно. Тоді ми і влаштуємо її перевірку. Але тобі треба приїхати, спостерігати. Так, я зможу приїхати. Ти мене не зрозумів. Я боюся, що ти нам рознесеш весь бус, в якому ти спостерігатимеш. Ти як, травмонебезпечний товариш? Я няшка. Ти няшка? А ось тут Артур, як стало потім відомо, трохи збрехав. Сьогодні під прицілом наших камер столичний виставковий центр. Катя всередині на виставці новинок косметології. І ще не знає, що на вулиці її чекає випадкова зустріч. Автонованому бусі чекає її хлопець, який зовсім не в Вінниці, як думає Катя. Ну що, ти готовий? Готовий. Так, голос якось не дуже. Готовий. Ну, яка перевірка, такий голос. Готовий я вже, ось так. Ні, ну трошки хвилююсь, але думаю, що все буде добре, звісно. Все, розслабся, все, я розслабився. Не все. Варто себе накручувати, так, розумієш? Але він вже накручений. І руки спітніли, і сам спітнів. До камер ти вже звик. На яку камеру дивитись? Дивись, на ту, яка посередині. Угу. Але я поруч з тобою. Раптом що? Допомагатиму, орієнтуватиму та тебе. Та це Артура не дуже заспокоює. Я навіть пропоную алкоголь, щоб розслабився. Після дня народження не можу пити. А, просто відвернув. І після Нового року ще всі добре. Так, забагато коктейлів. Я зазвичай випиваю 3, це моя норма, а я випив 12. І прокинувся вже в арт-директора клубу. Ти прокинувся арт-директором клубу? Ні, у арт-директора вдома просто. А він чоловік? Він чоловік. Ти певно, що це можна розказувати? Камери ж пишуть. Та ні, там все нормально було. Андрію, тобі привіт. Розрядку нервом зробили, тепер про головне. Найголовніше, пам'ятай про слово «стоп». Розумієш, що тобі вже все ясно, або ж ти просто не хочеш далі дивитись, кажеш слово «стоп» і зупиняємось. Все, Саша наш виходить на позицію. Друзі, приготуватись. Саша – це наш актор-зваблювач. За нашою легендою, успішний столичний бізнесмен. І саме у цьому пентхаусі станеться головна провокація сьогоднішньої перевірки. А поки головне підчепити Катю на виході з виставки. Саша зі мною на підслушці. Сашо, чуєш нас? Так, все, ми готові, та ми однаково чекаємо, доки Катя вийде. Все, виставка скінчилась. Чекаємо на Катю. Чоловіче! Перепрошую. Що, не бачите, куди йдете? Я поспішаю на виставку, ви не звідти? Там уже все зачиняється, можете не поспішати. Як мені спокутати провину? Мене Олександр звати. Катя. Ого, як швидко змінила гнів на милість. Відходчива. Я представляю японську і корейську косметику на українському ринку. Така у нас легенда, щоб герої одразу знайшли спільну мову. А от із цього моменту детальніше. Поки просто спілкуються. Та зачепила Артура не це. Не чекав, що вона так одягнеться. Ну, вона ефектна дівчина. Ні, хоче просто, мати якби зі мною, тобто якби ми вдвох ішли, то в принципі це нормально. А якщо вона одна поїхала, і це трошки провокуюче якось. Чого провокуюче? Ну, просто підбори. Дівчата люблять справляти враження. Це нормально, вони демонстративні особи. Ні, ну в цьому своє місце. Цей наряд, мені здається, трішки не для виставки. Ну, трошки... Мені японська косметика останнім часом дуже навіть. Я знаю, ви косметолог. Ви екстрасен? Ні, у вас прекрасна шкіра. Дякую. Я не чекав, що так швидко діалог зав'яжеться. Він же тримає її з професійної точки зору. Пробники там на парі, косметику. А де ви працюєте? Насправді я працюю в Вінниці, сюди приїжджаю. Прекрасно. За новинками, як кажуть, щоб наше місто не відставало. То я вам для цього і треба. Я ваш прекрасний шанс. Що ви кажете, яка... Зустріч. Я до того ж хочу вийти за рамки Києва. І чому б не почати з Вінниці? Це у вас хватка, я вам так скажу. Ого, який в неї томний погляд. Вона так весь час поводиться та з незнайомцями? Вона... Та я з нею якби окремо ми не сильно часто відпочиваємо, переважно разом. А, дійсно, ти її не знаєш. У цьому і прикол перевірка на вірність. Ти не знаєш, як вона поводиться без тебе. Може, я пригощу вас кавою, а недалеко в офісі є вся продукція, я можу показати. Ви знаєте, я якраз допила. Ні, ну стільки збігів не може бути одночасно. Далеко у ваш офіс? Буквально кілька хвилин. Просто у мене я час. Вас довго не затримую. У мене обіцяю. І плагани ще є. Подивимося, може вони зміняться. Ходімо. Тут поруч машина. Ви на машині? Так. У
мене просто зустріч із подругою потім запланована. Я до Києва приїжджаю на кілька днів, і дуже щільний графік, розумієте? А де зустрічаєтеся з подругою? За стандартом, як дівчата, посиденьки, ресторанчик. І, напевно, суші. Караок. Звісно, так. Ну що ж, навіть не роздумувала. Якби на «Жигулях» під'їхали, вона б не поїхала в офіс. А на «Каєні» можна, звісно, прокататися. Чого ж, нормальна машина. Зараз пофоткається, в інстаграм закине фоточку, я катаюсь в «Каєні». Артур кипить не на жарт. І це в нас ще нічого суттєвого не сталося. Ну, поки вона по роботі їде. Тобто, їй з професійної точки зору цікава нова косметика. Вона в тебе цікавиться всім новим, це правильно. Це називається ріст професійний, а тому не кіпішуй. Я працюю з Японією, і щороку є нові якісь продукти. От зараз ми освоюємо вікову, вона офігенна. Так, ви знаєте, зараз дуже популярна антивікова косметика. Так говорите про косметику, наче думаю, що не кожен вгадує ваш вік. Ви мене образити намагаєтесь? Навпаки. І наскільки в мене гарний вигляд? Залюбки, роздивлюся вас уважніше. Розмова явно клеїться, а Катя явно комунікабельна. Я надіявся, що в тебе сяде телефон, щоб ти не стежила за часом. Ну, скажімо так, у хорошій компанії час не відчувається. Тому не від мене залежить і не від мого телефона. На диво, я дуже розбірливий у дівчатах, але діалог з тобою складається просто, ну, для мене дуже легко. Іскра. Феромони, флюїди. Вона заграє. Вона просто мені здається, ну як, здається. Ти хочеш сказати, що він їй сподобався, чи що? Я не певен, хто знає. Я от реально спочатку подумав, що це взагалі не її типаж. Тобто їй подобаються брутальні якісь пацани, я не знаю, то рокери, то байкери. А тут підійшов пацанчик в сорочиці. А герої вже прибули на місце, де чекаємо ми і той самий пентхаус. Ми приїхали. Ми приїхали. Так, швидко. Я ж казав, недалеко. А навіщо нам було їхати 3.5 хвилини? Не люблю ходити. Соромлюсь не люблю. Питати. Друзі підколюють, кажуть, купи собі вертоліт і літай уже. Олександр і далі набиває собі ціну, щоб Катя оцінила весь потенціал випадкової зустрічі. Дякую. Зараз вони піднімуться в квартиру, і там будуть головні провокації. Тому зараз, будь ласка, уважно. Наші приховані камери і в під'їзді, і в квартирі. І поки Артур бачить на екрані затишний пентхаус, з ним поруч не затишно. Щоб я до якоїсь дівки додому пішов. Ну, ти, мабуть, косметикою не цікавишся. Ні, ну, я теж купую собі духи, але я б нікуди не пішов. Боїшся невідомих дівок? Піднімаєте настрій. Я намагаюсь, просто тут уже іскри від тебе летять. Я боюсь, що брови мені опалиш. Вони в мене і так не густі. А що ж буде далі? Ні, просто реально не чекав, що вона кудись поїде. Раптом зараз все скінчиться. Так, у них був вибір погана. Одразу його збрити. Або вибір прикупити хорошої косметики і збрити. Ух ти! Нічого собі. І скоро ми дізнаємось, чи готова Катя проміняти коханого вінницького бармена на нічого собі і мажорного столичного бізнесмена. Який пентхаус? Так, скромненький. Так, з трьох. А ви у Вінниці де живете? В своїй квартирі? Ні, ми знімаємо поки квартиру, доки на свою не заробили. Тобто Каті є з чим порівняти. Якщо чесно, я ніколи не була у пентхаусі. Завжди хотіла спробувати. Давай, усе буває вперше. Давай, я повішу. Вибач, клієнт. Так, я слухаю. Проходь, сідай. Можеш не розуватися. І поки Катя спілкується по роботі, Саша робить каву, аби перевести цю зустріч в неробоче русло. Так, звісно, дякую. Так, на все добре. Можна взяти каталоги. Праворуч від тебе лежать. Там вся інформація. А, це ж, до речі, кажучи, причина візиту. Точно. Ого, Катя під враженням? Настільки, що забула, для чого прийшла? Слухай, можна я в тебе телефон на зарядку поставлю? Тому що з цими дзвінками... Звісно, користуйся всім. О, ні, ну краса у тебе взагалі. Спрацюємося, запрошу тебе на корпоратив за місто. Там будинок з басейном, там значно цікавіше і буде круто. Куди можна поставити? Катя почувається майже як вдома, але не забуває, що в гостях у привабливого бізнесмена.
Явно хоче справити враження. Хочеш, можемо вийти на терасу попити каву? Я й не бачила. Трясся, це тераса? От шманіти. Завжди хотів. Так, це наша провокація. Столичний мажор чи вінницький бармен? Катя, вибір за тобою. Ось це дійсно, чесно тобі скажу, це ідеальний варіант житла. Холостяцьке життя. Якби я жив з дівчиною, я б, звісно, жив у домі. Для сім'ї потрібен затишок. Мені здається, для Але, того, на що... Але, на жаль, поки що сам. Так, Олександр натякає, що такий успішний, але такий самотній. Невже не знайдеться прекрасної дівчини, яка б оцінила весь цей потенціал? Бонус на Каєн, на квартир та ще й срана косметика. Артур заведений, але попереду в нас головна провокація. Біля ліжка, на другому поверсі. Повернемось до каталогів. Це дуже цікаво, єдине тут не вказана цінова політика. Ну, тобі я і так зроблю подарунок. І з якого ж приводу цікаво? Вона в тебе така, грайлива. Яку ж гру веде ігруня Катя? І який приз хоче? Вигідного бізнес-партнера чи перспективного чоловіка? Не дарма ж я тебе з ніг ледь не збив. Ти вирішив зловити цей момент, я так розумію. Це ж ідеальна можливість. Ще пак. Це тобі подарунок. Це ж прямо вся лінійка. Подарунок Катю справді вразив. Можемо щось випробувати. Що ти можеш запропонувати мені насамперед? От, наприклад, пробник. Хороший крем для рук. Давай. Здається, Каті приємно. Сашо, час вина. У мене якраз є хороше червоне вино. Я якраз дуже люблю червоне вино. Та вона не п'є. Ходімо на терасу. На терасу? Задоволені. Куди пішли? Така краса, я хочу нею помилуватись. Натяк, що вона не проти затриматись? Я постою, якщо ти не проти. Просто коли стоїш, краще видно картинку. Та ти що? Ти ще й поціновувач мистецтва. Угу. Я дуже люблю гарні жіночі ноги. А в тебе гарні ноги. Ти мені листиш, я думаю. І сіла так, що не оцінити неможливо. Ого, як сіла. Вона так не поводиться. Так, Катя і справді трохи затрималась. І явно не поспішає йти. Шкода, що ти з Вінниці. Ну, я досить часто приїжджаю в Київ. А це натяк у неї щойно був? Що вона що, до нього приїжджатиме? Чого натяк? Може, вона у справах приїжджатиме? Можу частіше приїжджати в Київ. Для чого, Тут маса варіантів. Артура, я знаю, що ти думаєш про найгірше. Додивімося. Ну, я досить часто приїжджаю в Київ. Чудово, і чим ви займаєтесь? Ну, без походу з подругою в караоке не обходиться жодна моя поїздка. Караоке не обіцяю, але вхід в найкращий київський ресторан легко. Ти як завтра ввечері? Вільна? Припустимо. Тоді я о 6 заїжджаю і покажу тобі Київ таким, яким ти його точно не знала. Прямо заінтригував? Цей вечір ти запам'ятаєш надовго. Але вона не сказала чіткого так. Давай тоді за завтрашній вечір. Я... Може на брудершафт? Як сміливо. Знаєш, дружні. Я думаю, цей момент ми відкладемо на пізніше. А може вона грає в динамо-машину? Типу, підкорила і звалила. А чому не зараз? Чи в тебе хлопець є? Ну, ти сам як думаєш? Що в такої дівчини, як я, немає залицяльників? А чого ж про Артема прямо не сказала? А може сьогодні зустрівся той єдиний? Готовий дати тобі все? Як цікаво це чути, я подумаю. Здається, Катя грає в гру «Ні да, ні ні». Але що насправді вона думає, покаже наша головна провокація. Розкішна дівчина. Таке класне волосся, обожнюю добре волосся. Така класна шкіра.
Я не переступаю межу? Тобі видніше. М'яка. Ні, ні. Знаєш, ну, ти хочеш втекти. Я не можу тебе відпустити. Так. Розумію, що мені час, тому спасибі тобі за гарний вечір. А Катя таки динамо-машина. Я ще не показав тобі всю продукцію. Ти знаєш, я думаю, ще буде час ознайомитися більш детально з твоїм асортиментом. А поки я, мабуть, заберу свій набірчик. А як же? Ти ж не а проти, так? Вона уходить, а у нас в прольоті головна провокація. Я замовив 2 сети суші. Складеш мені компанію? Просто складеш компанію. Я поводитимуся добре. Ти знаєш, я думаю не цього разу. Я перекрию дороги і світлофори, щоб від мене не поїхала дівчина мрії. Ну, залися ще на 5 хвилин. Або ти в ліфті застрягнеш. Як це у ліфті застрягну? Зроблю. То вон як? Це погроза. Це погроза. Так, я готовий на все, щоб ти залишилася. Ну, залися. Ну, хіба що ненадовго. Ух ти. Я шокований, я не знаю, як... Ти мені обіцяв без рук. Ой, мені просто важко стримуватися. Можливо, зараз буде стоп. Але Артем не зупиняє перевірку. Мабуть, хоче побачити все до кінця. А доки їде суші, я покажу тобі ще одну продукцію. Я так розумію, келих буде зайвим. Напевно. Це дуже крута олія. Для найкращих. Коштує, як літак. Взяв кілька пляшечок. На пробу. А ось і наша головна провокація. Як тобі запах? Хороший. Такі сильні руки. Був у Таїланді. Навчився масажу. Будеш перша, кому я це роблю. Ти напружена. Давай, мабуть, шийку. Може, знімемо майку? Вона заважає. Ого. Що ти бориш тут? Артуре! На що ти повелася, тупорила вівця? На каєн? На всю країну ти повелася на що? Ти повелася... Надзвичайного каєна, ти... Я не встигаю навіть слова вставити. Катю, це була перевірка на вірність на новому каналі. До сраки, ти... Ця... Заспокойся! Знялась, тупорила, ця... Ми рік з нею зустрічалися. Ідіть геть від мене! Артур, на жаль, такого не чекав. Штруси, рік разом. Ну, у кожного завжди є вибір, що ж забирай. І рівно 3 години тому Катя могла зробити зовсім інший вибір. Адже щастя за каєни не купиш. Ось так, іноді, мабуть, спокуса занадто велика. Як і спокуса дізнатися розгадку фокуса. Цікаво, як я розрізала конвертик зі 100 баксами. Які залишились цілими. 100 баксів. Реальні, справжні. Навпіл. Та-да! Ого! Насправді, показую. Кладу в конвертик. Поклала, красиво собі поклала. Тобі показала. Все насправді. Ось такі реальні 100 баксів. Але... Ззаду конвертика є такий надрізик. Що я зробила? Брала ножиці і просто пірнала ними. Дивися, бачиш? От, під 100 баксів. Насправді я просто різала передню частину конверта. Ну і ось так надрізала. Так просто? Ну, в принципі, як і попасти в сітки аферистів. Тому будьте уважними і потрапляйте тільки в любовні сітки, а не в сітки аферистів. Вже можна їсти, так?
Звичайно. Югу! Я виноградик. Залітай. Я банан. Банан. Дивіться в наступній програмі. Спроба омолодити обличчя. Це наш з вами ботокс. Тобто в ковбасі? Ну, звісно. Почекайте, не можу зрозуміти. Це мені треба їсти? Інноваційним методом. Я думаю, він вас не сильно засмутив. Тут просто... Мене вже нічого не засмутить. Призведе до неочікуваного результату. Та як? Запрошення на Сейшели? Так. А ти не думай нічого там поганого. Ну, про мене. Я просто без купальника. Це так неочікувано. Що це, проблема чи що? Кріс, погоджуйся, ми готові до стеження на пуща. Позбавить вас 40 000 гривень. Мені тут якийсь код прийшов. Код підтвердження?